сказав таке слово. Тут війна, тобто. Добрий вечір. Слава Ісусу Христу. Дивіться, я може не дуже буду голосно говорити, якщо можна трошки ближче. Потім взяли. Я звик говорити в фотошколі, і нас там таке маленьке приміщення, всі добре чують, якщо вони казали, то я зазвичай. Мене звати Максим, я фотограф і якби, люблю Грузію, там часто буваю, зараз, можливо, розповім про цю країну. Я тут у вас був в тому клубі десь півтора року тому один раз, я чесно не знаю, який у вас формат, тому я буду щось розповідати, а ви мене трохи як скеровуєте, потрібна вам інформація, якщо щось не то, або забагато чогось, або чогось знищити. Дивіться, я якби, теж якби люблю мандрувати, але мене щось заклинуло на Грузію, там був 7 разів, і після того, як, мені подобається, кожен раз, коли хочу десь поїхати, думаю, в принципі, в Грузії там, все є все, що мені треба, я в Грузії. Кожен раз, коли думаю десь поїхати в Непал або десь там в тропік, я потім думаю, блін, в Грузії такі самі гори, там така різниця, 8000 метрів чи 5000 метрів, тобто Кавказ і Кавказ, він прикольний, а по бюджету набагато прикольніше виходить якось так, і все, що останні роки їжджу, так постійно в Грузії приїду. В Грузії перший раз потрапив, якщо почати хронологічно, в 2004 році поїхав автостопом. Я в Грузії їздив 3 рази автостопом. Тому що не було куди поїхати, на заході був шаленський віз, який було важко отримати, і треба було багато грошей, а в Грузії там взагалі дуже класно, там є гроші, то класно, немає гроші, то теж нормально. До Грузії чи до Грузії? До Грузії. Через Росію? Через Росію. Получилось, насправді, півдороги до Луганська і поїздом, тому що в Україні дуже довго і нудно їхати. Україна така не найкращий варіант для автостопу, а от Росія, ті країни десь там далі, там зараз, трохи далі за АТО, там доволі прикольно, там велика дорога, там набагато легше підбирають і набагато прикольніше їхати, швидше. Тобто я був 3 рази в Грузії автостопом, ми навіть після того робили перегони, хто швидше доїде до Грузії, то виходило 3 доби, з Львова до Тбілісі 3 доби, найкращий результат. Але це було навпаки, з Тбілісі до Львова, це найкращий результат 3 доби. А найгірший? Чекається суцільний автостоп чи разом з потягом? Цей найкращий результат це був з Тбілісі до Львова чистий автостоп. Чи з Дебальцево? Тож поїзд до поїзду до Дебальцево? Ні, то був чистий автостоп. При тому, що одна ніч була в Дезинуваті, і дві ночі було у фурі. Там щось 2000 кілометрів, то на 3 доби виходить яка середня доба? Десь до Луганська 1300, а там ще десь так само. І трошки виросте. Це прикольно, не знаю, перший раз, коли я був в Грузії, то в мене було 60 доларів, нас було троє, кожного 60 доларів, і ми примудрилися, нам вистачило, і ще нас примудрилися попробувати. Не поїти і попробувати. Нам скільки часу вистачить? 60 доларів. Поїздка була на 2 тижні. Ми потратили десь 40 доларів, потім нас потім напоїли, попробували, і ми потім без грошей поїхали додому. Напоїли чим? Воно. Зараз ходить паром з Одеси, куди їсть? Вони дуже дорогі. 150 баксів десь коштував, коли я не їздив. Ну зараз плюс-мінус такий самий порядок, якщо в доларах 150-180. В одну сторону. І назад це виходить легкостом набагато дешевше і може прикольніше. Попробувати можна, так хто на кораблі не плаває. Ні, ну, так само, автостопом зараз затрудніти. Ну, але можна. Якщо львівський акцент там не видає, то можна їхати через Росію. В Грузії прикольно, що там, насправді, коли я перший раз був, там 2004 рік, тоді ще з інтернетом було того. Ти приїжджаєш в Грузію, там цивілізації такої не так багато, в туризму теж було дуже мало, то було ще до Саакашвілі, було до реформ. Тоді взагалі ніхто не їздив, і ти приїжджаєш туди, і ти відчуваєш, що десь потрапив в якийсь такий край, що туристів немає, і ти відчуваєш себе навіть не мандрівником, якийсь першим відкривачем. Перший раз, коли я приїхав в Грузію, то перший раз ніч я ночував в монастирі. В монастирі з монахами, і в мене таке враження було, що там навіть такі середньовіччя лишилися. Тобто було біля село Сіоні, біля Казбегі, де я приїхав і дивишся,
дорога була та воєнно-грузинська розбита повністю, туди потрапити це було, ну, капець важко, і ти відчуваєш, що зараз, ну, що ти десь в такому місці, взагалі, про якому мало хто знав. Зараз можна через інтернет все почитати, а тоді приїжджаєш, якби в інтернеті, ну, тоді вже був інтернет, але було дуже мало. І ти маєш відчуття навіть не мандрівника, який приїхав на якісь туристичні пригоди, а якось перше від такого чага, або якось навіть дослідника відчуття було. Зараз в Грузії трошки помінялося. Зараз почався туризм, і дуже часто не дуже хороші, такі нагадуються деколи Крим. Тобто деколи дуже часто бувають найцікавіші місця, там десь в Анетії або в Батумі. Там починається такий нав'язливий сервіс, і єдине бажання хочеться деколи просто втекти. Втекти, бо тебе намагаються розвести або щось втулити, або щось таке. Тому в Грузії, коли питаються, куди краще поїхати, кажу, поїдьте там, де, ну, по ті місця, по які не менше описано. Тобто там, де йдуть туристи, там можна знайти прикольних людей і поспілкуватися, але найліпші місця там, де ну, ще туристів немає. Там є такі місця дофіга, там є такі регіони. Це включив карту і розпущу свій. А можна питання, хто був в Грузії? А всі решта збираються. Останні 2 роки їздив з фотошколи, ми робили ніби пленер з фотошколи, і ми намагалися, ну, поїхати туди, щоб пофотографувати, але вийшло, як завжди, поїдемо туди і п'ємо вино, після вина, ну, дуже важко щось фінкувати. Синім позначений наш маршрут минулого року, в квітні місяці, а червоним того року, то, що було в травні. Минулого року ми їхали в квітні, ми дуже хапнулися на те, що була дуже дешева ціна на Wizz Air. Тоді коштував, здається, 800 гривень туди-назад, 800 гривень в квітні. Та вийшло 800, тому що нас було багато. Ми з'їхали 20 людей, і то було дофіга, тому там, чим більше набираєш кількість, воно виходило, ну, дорожче, якщо груповий квиток купляєш. А якщо хто купляв окремо, то в них виходило навіть 690 гривень туди-назад в квітні. Але майте на увазі, що в квітні офігезна ціна, там немає туристів, там, ну, класно. Але в квітні в горах ліпше не пхатися, бо там дуже там ще погано погано. Тобто в горах високих, на Кавказі, там дуже часто може бути один день сонце, другий все в тумані, а третій день сніг падає. Тобто, ну, і в горах дуже важко кудись ходити, бо там все засипано снігом. І в квітні, в принципі, не найкращий варіант, але в квітні класно їхати не на Кавказ, а саму Грузію, тому що там немає спеки. От влітку в Грузії спека тут щось страшне, правильно? Там вранці посипається 10 година і в тебе просто розморі від жари. Ходиш, якусь машину сідаєш, таке враження, така сауна. А в квітні реально дуже прикольний момент і, ну, час. І ще дуже класно, що квітень-травень, дуже суперечка, коли ліпше їхати восени чи навесні. Якщо ви фотографуєте, то ліпше їхати навесні, бо дуже довгий світловий день. А восени 6 години вже темно. Тобто після 6, ну, то тільки десь поки проснувся, поки десь поїхав, і вже 6 вже темно, якось, ну, на вечір, знову ж таки, вино пити. Прошу? Літом спекотно? Так. В горах прохолодніше, бо там є якби сніг якось по-іншому, але там ніби прохолодніше, вітер дує, а в основному згораєш. Тобто, якщо десь вийшов без футболки і згорів. Ну, літом, чесно, липень-серпень, коли, в принципі, найдорожчі ціни, я там був в серпні, літом, ну, не на житло? Прошу? На житло найдорожчі ціни? На перельоти, маю на увазі. А. Житло приблизно десь сюди однаково, там 20 ларів на... За добре. Дивіться, якщо так по карті, буду показувати. Це куди їсть, є? Кому буде цікаво. Куди прилітає Wizz Air, так? І звідси дуже класно. Звідси можна поїхати куди? Звідси Санетія, відомий регіон. Там насправді дуже в'язно, там дуже красиві гори. Але коли ми приїхали великою групою, то нас між собою ті власники садиб сварилися, хто буде нас поселяти. Тобто багато людей, і реально було дуже неприємно ті історії, коли ми домовилися за одним водієм маршрутки. А потім ввечері прийшли до нього сусіди, там з ним торішали якісь там погрози, щось таке. І він вранці, ну, його немає. Ми домовилися за одну ціну, його сказали, що це наші клієнти, їх не чіпають. Тобто, і ми мусили повчитися на якісь інші варіанти, тому що між собою були якісь терки. Тобто, кажу, почалася в Грузії така, мені це неприємна тенденція, що почався туризм, такий кримський. І там, де багато туристів, ну, якась війня твориться. Це саме Батум. Приморська зона і Санетія, ну, багато неприємних інцидентів було. Ну, популярні місця – це Санетія і ці джалі, там домові. Але є дуже класних, наприклад, є такий регіон Рачі. Тут було знаходитися.
там взагалі туризму, взагалі туристів майже немає, там дуже класні гори, наприклад, це найвища висота 4400, але просто реально без туристів, жодних туристів. А приїжджаєш до них і питаєшся, де можна заночувати, вони кажуть, нас не завели за хату, питаєш, скільки штуки, кажуть, то ти що, ти нас їсти. Там навіть хто, ну, в голову ти не подумав, що можна брати з туристів гроші. І там взагалі дуже... Дуже відв'язано, там навіть їжа якась така ближче, там, ну, радше відомий такий винний регіон, там дуже класне вино, і їжа якась така ближче до української. От, якщо в Соленті є гори, і Аджари, там дуже гостра їжа, і дуже важко знайти тебе, ну, тепло, аж просто хочеш щось таке негостре знайти, а в радше там таке враження, як з України. Картопля, цибулька, якісь подібні речі, і вино, і того всього. Реально, дуже класне місце радше, і тут є в Хахеті є такий регіон Хевсуреті і Тушеті. Тут місця, де майже туристи ще не добралися, і там Тушетія і Хевсуреті. Покажи пальцем. Пальцем. Тут є Хахетія, теж вони, тут Тбілісі, так, учасниця. Тут є Казбеки, ця воєнна грузинська дорога, яка веде в Владикавказ, тут величезна. А поруч оце є Хевсуреті, оце є Тушетія. В Тушетію треба їхати через Хахетію. А в Хевсуреті той самий дорога, що на Казбеки, тільки тут біля того сховища, тут вже направо. Я там не був, ну, був тільки в Радше. В Хевсуреті тільки багато чув, що, ну, що дико. Там просто там є купа денних походів. Прошу. Просто якраз хікаю. Там марковані маршрути є чи там. Я думаю, що нема. Як їх знайти важко, чи зіткаїні? Я би там сам не ходив, ну, тобто. Я десь останній раз знайшов кількох провідників. Є провідники, є студенти, наприклад, біологи, географ, які водять по горах. І якщо у вас є група, то вони беруть 50 доларів в день. Це не так багато. Я не знаю, я б там не ходив сам. Там дико, якщо станеться, ну, там буде походи на 4 дні походи, де немає населених пунктів по дорозі. Наприклад, якщо ходити між Хевсуреті і Тушетію. Плюс там пастухи, собаки і всяка фігня, які, ну, тобто може бути всяка неприємна ситуація. До речі, бачили фільм «Самотня планета» про Грузію? Вони якраз ішли тим маршрутом, здається. Прошу? Вони якраз ішли тим маршрутом, здається, на Казбек. Я не пам'ятаю, десь ходили десь в Сванеті, я точно не пам'ятаю. Подивіться фільм, там якраз теж про небезпеки різні є. Ну, взагалі, дуже офігезний фільм про туристів, які приїхали в Грузію. Це не навіть не туристичний фільм, це якесь психологічне кіно, але, ну, реально дуже круто. Це один з, не знаю, мені найбільше сподобався з тих всіх. Там немає якоїсь, зараз дуже багато роликів про Грузію, таких офігезно знятих, промороликів, наскільки там все класно. І вони створюють такі, трохи ілюзію бутафорі, там в Грузії це зовсім не то. Тобто там немає такого туризму, такого комфортного для перебування. Там є бардак, пригоди, вино, кольори. Взагалі, Грузія — це така країна, приваблює тим, що там є дуже контрастно. Більше, Грузія — це така дуже провінційна країна. Чекайте, я вам включу цього. Грузія — дуже провінційна країна, і там село селом, скажімо так, але воно дуже колоритне і дуже гостинна країна, привітна. Тільки Тбілісі вирізняється. От Тбілісі є, насправді, культурний центр, і там все по-іншому. В лісі можна знайти, у нас є відомий там балет, музиканти, там є класні групи в Грузії, які цікаво слухати, але по цьому, по країні, там, ну, трохи відстає від цього решту. І насправді, коли, ну, в Грузії є офігазна музика, але коли ти йдеш в маршрутці десь в грузинській, там переважно або Алла Пугачова, або якийсь шансон, або ще якийсь кавказський блудняк, і, ну, тому що грузини навіть не знають російську. Прошу. Не чорні глаза вони люблять слухати. Так, і потім навіть не знають, ну, грузин деколи грузин не знає російської мови, але... Що це є? Це є каньйон, який недавно зробили з нього туризм, ніби відкрили, і зробили з нього... Це недалеко від Кутаїсі, десь півтора годин їхати маршруткою біля Сандрерії, там біля Мартвілі. Такий би каньйончик, тобто невеликий якийсь кавалок, кілька кілометрів, де просто рівно ця територія, а там таке, якби, таке враження, колись би розсунулася земля, і там такі скелі, і внизу річка. Виглядає дуже офігезно,
Але насправді він, ну, там дуже важко добратися в деякі місця. Там деякі місця, там вже почався туризм, поставили кілька надувних лоток, можна поплавати з ними, купання там скільки, 300-400 метрів, 500. А там дуже багато красивих місць, але туди залізти дуже важко. Тут треба або по воді лізти, ну, тут плавати, або десь згори залазити з якимись зв'язками, шнурками вниз, там, ну, стати слизько і високо. Але вертується? Поїхати? Ну, подивитися. Мене вразило, мені сподобалося, але трохи воно осторонь всіх доріг. Туди маршрутку їхати, це, ну, це дуже багато часу трати. А автосу автомобілі? Там залічено їздити. Ну, галяк. То воно далеко від центральної дороги, і там хіба ми брали бусів. У нас того разу їздили 11 людей з Грузії. Ми взяли бусів, тобто на бусів це півтора годинки туди, а потім ще десь годинка часу до печер поїхатись. Тобто... А печери це десь оці те, що поруч біля Кенера, так? Ні, вони в Котиї, ну майже в Котиїсі. Тобто це приблизно один регіон, але там, дивіться, дуже... Ми приїхали в Котиїсі, першим ділом поїхали на той каньйон. По дорозі заїхали, випили вина, ну, пообідали, випили вина, як зазвичай переборщили, поперлися на той каньйон, і мені реально було страшно. У нас було 9 дівчат, випивших, а каньйон там дуже слизько насправді. І вони завжди лізли, і, ну, тобто реально може бути небезпечно. В Грузії, ну, вино дуже... Це, напевно, найбільша така туристична парада Грузія – це вино. Де би не було, там завжди, ну, багато вина, і зовсім світові починає, ну, по-іншому подивитися на світ, але з тим всім, ну, багато всяких різних може бути проблем. Грузинам взагалі жартують, що в них найбільше прикол, що в них нема будуна, не існує вина їхнього і нема комарів. Ну, реально, це мені здається, найліпший слоган на цей, на туристичний цей. Реально комарів десь в горах ніде не зустрічав, хоча, ну, десь там може буває, але вина скільки би не пили, домашнє вино, скільки б не напивалися, навіть можете там півдня не питати, поцікавитись, бо вина нема. Ну, реально, якщо не мішати з чачою, А так, коли вона буває закінчиться, а чача завжди є, і тоді починається. Я потім покажу фотографії, коли з пастухами пив. А що це саме? Це почалися цей казбек, це гора казбек. П'ятитисячник дуже офігенна гора, бо це вулкани. Тобто, якщо там скелясті гори, вони порожні якось так плавно йдуть, а? Поступово. А тут якби гори навколо, і тут місто більш-менш так рівнину, і тут починається така, ну, як Арарат піднімається. Піднімався? Я колись піднімався в 10-му році на п'ятитисячник. Але це, ну, це п'ятитисячник, це складна гора, там треба спорядження і, ну, відносно просто, хто входить, хто зимовий має досвід зимових походів в Карпатах, то в принципі, ну, повністю реально. Ну, можу сказати, за ту гору коли в 10-му році теж був третя поїздка моєю автостопом. Чи за Росію? Так. Я приїхав туди і дуже хотів на Казбек попасти, але в мене не було ні спорядження особливого і навіть не було компанії, тобто альпіністів, які би там могли мене завезти. Але я так думаю, взяв шкари, взяв якийсь, ну, лижний комбінезон, думав, може, там когось знайду. І в перший день познайомився, приїхав в Казбек, тільки заїхав, познайомився з альпіністами з України, з Львова, з Тернополя, при тому, що з ним я працював в одній газеті, навіть не був знайомий з ним. І, ну, і в них була така штука, що вони пішли на гору, там три дні посиділи в базовому таборі, там була погана погода, в них, ну, три дні на висоті це доволі важко, ну, після трьох днів мусили спускатися. І вони верталися додому, але двоє людей з них залишалося, і щоб ще раз попробувати того піти. Я кажу, можна з вами. Ну, вони, в принципі, взяли і затягнули на того роду. Справді було дуже... Якщо хочете, я в кінці того слушав, потім покажу сходження. Хто ходив, наприклад, зимою десь на Петрус чи на Говерлю, чи якісь штуки, то, в принципі, то саме, тільки там разів 5 довше, плюс гірська хвороба, плюс там небезпечно, бо там дуже багато тріщин, і треба йти в зв'язці. І, ну, чули історію про Бодрова, режисера, який загинув в цьому. Він загинув під Казбеком. Це Казбек, російський Казбек, газин кажуть Казбеки. І там з кожного боку гори висять такі величезні брили льоду. Та брила може реально засипала ціле село. І з того боку ми ще йшли, теж була така брила. І реально дуже стрімно глядає, тобто вона може висіти там ще місяць-два.
а може там через день або через день впасти. Тобто ті місця підбрили, просто всі дуже швидко проходять, не затримуються. І того року так само, там, ну, коли ми були, зараз, коли ми піднімалися на маленьку горку, маленьку, 3200 чи 3400, щось таке. І коли ми піднімалися, там несподівано в селі почався хмари з'явилися, почався град. І на другий день, ну, ми дуже боялися, що нас там град не застав. Ми не бачили, то бачили, що дощ. Що не застав нас вгорі, бо там врага така григанська, там такі величезні циклоти, ну, дуже слизько. Якщо вилізли на гору і почався дощ, то там просто без дощу слизько, а з дощем там не знаю, там майже дуже важко швидко злізти, там кілька годин треба злазити помаленьку. І в той самий день, ну, на другий день вранці там зійшов, там був якийсь обрив, то оползінь, не знаю, як перекладається, спустилося і там засипало багато фур, ну, 4 фури, здається, багато людей. Тобто величезний сув землі був і ну, багато людей загинуло. В той самий день, коли ми їздили в інше це місце. Чао. Трохи так сумбурно. Дивіться, такі загальні поради, то, що я собі за ті роки викоренув. Грузія насправді дуже подібна, всі регіони доволі подібні. І немає сенсу їздити в різні місця. Тобто є такий ефект, коли перший раз потрапляєш в Грузію, хочеться все побачити. А насправді вона дуже подібна і дуже часто йде дуже багато часу на дорогу. Там Грузія маленька, але дороги такі усі. Дивишся на карті, ніби фігня їхати, а їдеш дуже довго, тому що деколи буває погана погода, а деколи просто серпантини, і дуже часто затягує. І для себе викрив таку дуже пораду, що ліпше виберіть собі якийсь один регіон і будьте там 10 днів, а ніж сюди потрошки, тому що просто весь час б'ється на дорогу. Ліпше десь познайомитися з грузинами і там ближче дізнатися про їхню культуру, аніж сюди потрошки і так поверхнево. Порада ще таке, будьте обережні, якщо їдете автостопом взагалі з маршрутками, водіями, то обережні, тому що вони всі гонщики. І ну, більшість з них все-таки адекватно їздять, тобто гонять, але якісь адекватні, але дуже часто потрапляють в небезпечні ситуації. Якщо якийсь їде трошки неадекватний чоловік, то ліпше попросити його зупинитися або вийти з машини, бо реально дуже... І в мене були випадки якісь такі, що вже майже аварії. І в нас є автошколи, люди десь потім ну, окремо їхали. І, ну, може, не знаю, там скільки були високі вміють загинути, але було таке, що, наприклад, їдуть десь на серпантині, їжджає на джипі в калюжу, а там слизько, і десь його просто виносять на цей і майже ну, не звалився в провалі. Були знайомі, розповідали, що французи десь там падали і гинули. Тобто грузини гарячі, вони переважно п'ють за рульом. Ну, якщо особливо показово, якщо ви бачите, що вас це, якщо їх це пре, тобто як вони п'ють і вас це пре, вони починають пити більше. Коли ми їхали минулого року, у нас було двома групами їхали. Перша друга група доїжджала ну, з фотошколою, то водій встиг вони по дорозі в сонеті зупинялися 4 рази, водій пив на рівні зі всіма. Вони там ледве пам'ятають, ну, ледве пам'ятають, що там було, п'яні співаються, що хочуть. І він теж п'янюще їхав. І, ну, це, вони потім подумали, що би там могло бути, але ну, реально дуже стрьомно буває. Візьміть собі ще якусь музичку, бо якщо ви сіли в якусь маршрутку і 5 годин слухаєте якийсь шансон, то просто голова не витримує. Реально, якщо хороша музика грузинська, така якась колоритна, то ну, напевно приємно їхати, то дорога якось швидко проходить. Якщо Алла Пугачова або щось таке, або Чорні Глаза, то ну, дуже сильно вкурює. Ну і ще така штука, там, де найбільш цікаво, там де дикі регіони, там переважно люди вже погано пам'ятають російську мову, англійську не знають, російську вже ледве пам'ятають. Але всі ніхто не бачив туристів. Всі хочуть з вами поговорити, і ну, для кожної хати вам пропонують або наливають, або пропонують просто поговорити. І дуже часто ну, в них пам'ятають якісь 50 слів з російської мови, а всі решта купують матами. Тобто, і виходить такі якісь там більше матів, ніж слів. І деколи прошу російські національності. І, так, один день можна витерпіти, чисто з поваги до них. Один день ви терпіти, другий вас вже хвалює, а третій день ви просто тікаєте десь ну, подальше від людей, лише би вони. А всі хочуть поговорити, тому що бачать туриста. Але там насправді, але в тих регіонах дуже цікаво. Там якась видно чисто культуру, таку видно якесь щось таке оригінальне.
Ахалцеха, здається, місто. Це відреставрований замок і такий не дуже цікавий, тому що він бутафорний. Тобто Саакашвілі вирішив. Саакашвілі зробив таку ставку, що він робить туризм тільки в окремих точках, але дуже активно вкладає гроші. Дуже гарно вклав гроші там в Батумі, в Тбілісі. Просто якби пальцем вибрав там Ахалцехи, ну це біля Варзії на півдні країни. Дуже багато грошей вкладено, але там дуже цікаво. Це виходить як бутафорія. Тобто дуже якесь таке вилизане, там не знаю, якесь несправжнє місто, і ти приїжджаєш ніби, дивиться гарно, але набагато цікавіші ті зруйновані замки, де ніхто нічого не ремонтував, там всім, то не тільки мені, то всім подобається набагато якесь природніше. Це Варзія. Печерні міста, їх там до хрена, але це якби найбільш відоміше. А туди дуже далеко їхати. Тобто ми на карті це від траси, це з Боржом їхати правильно в тій карті. А їхати там до Боржом від годинки, потім від Боржом ще 2 години, і це серпантини. І половину людей закачує, тому що постійно от такого катаєшся. Ну, чесно, я туди би другий раз не поїхав. Тобто, ну, прикольно, але а там крім того майже нічого немає. Або їхати тупо на південь і сидіти там 10 днів. Або Але не рибатись по всіх містах потрошки. А через Батумський перевал? Скільки я там намагався, щоб мене хтось завіз, всі водії кажуть, ліпше в об'їзд їхати повністю. Ну, ніхто реально не хоче туди їхати. Ага. Ну, я дуже туди хочу, щоб я там не був. Я там був, але каже, тоді, коли нас пограбували, ми пили десь в районі Варзії вино. Пили, заснули, проснулися десь на морі. Ми десь там приїжджали через Батумський перевал, але ми там не пам'ятаємо. Дивіться, якщо вже про п'янку пішло, то я вам покажу ще одну круту п'янку в моєму житті. Тільки гроші? Прошу? Тільки гроші вкрали? Так, але нам лише ще 1,5 літра вина і хліб. Дуже добре. Ну, але це, дивіться, це поодинокий неприємний випадок. Тобто, ти пив з дуже багатьма людьми, і все було добре, і то якісь, просто попали на якісь таких. А яким ми їхали? На Москві, напевно. Я просто я не знаю, що було. Це була, напевно, більша п'янка в моєму грузинському житті. Дивіться, по дорозі недалеко від Котаїсі, десь може кілометр 50 на захід, там є таке село Шухуті. І там це дуже офігезно, село там дуже цікава традиція, є в них на Пасху. Пів села, ну там є верхнє Шухуті, нижнє. І два села між собою грають в репі, такі народний репі. Це село проти села б'ється. Тобто там є м'яч, вони шиють м'яч. Шиють м'яч такий величезний, який запихають туди пісок і вино. Там давно все пов'язано. Він важить від 16 кілограмів більше. І село проти села грає то репі, тобто вони поступхаються, і завдання запхати той м'яч на територію іншого села. Це виходить такий мордобой на кілька годин. Хто був на Майдані 11 вночі, 11 грудня, коли Беркут йшов, то щось дуже нагадано, дуже подібне було. Але реально дуже подібні ситуації. Дуже жорстко, багато людей виносять, там швидка зразу стоїть, виносять, але реально дуже крута штука, дуже мало відома. Тобто, якщо ви гарно розпіарите, якщо б класно піарити, то це би була така сама відома штука, наприклад, в Іспанії корида чи щось таке. Дуже фотогенічно. Тільки в одному селі. В одному селі. Воно колись було в цілому регіоні була традиція, але зараз лишилося тільки в одному селі. І як часто ви проводите? Тільки на Пасху. На саму Пасху. От я чув про ту історію, але на Пасху не часто збігається разом з нашою Пасхою. І минулого року я перший раз туди потрапив. І потрапив. Реально, так, просто кілька десятків людей по сотень затискають один одного, і просто деколи просто люди там задихаються, просто їх стискають, і вони там падають до свідомості, мужики. Ви скажете, що там можна? Деколи залазив такого, тепер до гори, але ти вже заліз, то тебе вже ти не можеш, тебе просто носять з усіма просто. Тобто, ти як потрапив, то дуже важко вилізти. Але мені повезло, що я високий, тому фотоапарат до гори, бо ті, хто був нижче, вони десь фотоапарати повбили, потовкли і лишились без фотоапаратів. Але як побили фотоапарати, то вони вже все, вони вже включилися в руки. Там теж зараз починається, що раз починають приїжджати туристи, якісь гості, і вони теж починають бавитися, то вже трохи не то. Прикольно, коли вже всі одне одного знають. І там настільки потім жорстко не було, там деколи бувають такі, що якісь інциденти, але в принципі дуже дружня атмосфера.
там вони не б'ються, вони дуже жорстко штовхаються, там пхаються, але бачу, там цілуються паралельно і ну, вони всі одне одного знають. Ну, реально це село та, і всі родичі. Може детальніше спитати, бо тут дуже прикольно було. То було, я був там три дні. В перший день, коли потрапив, то попав на сказав, що журналіст. Тоді з того року перший раз вивезли з Лизинський National Geographic, привезли 20 фоторіків, щоб знати зі всіх кутів. То там фоторіків було до хрена, але їх посадили окремий готель, а я з двома французами потрапив в компанію до застілля, де були лідери двох команд. Вони ще в суботу ввечері перед Пасхою там одне одного травили, хто переможе, ну все таке, як перед футболом, якісь ультраси або щось таке. І той м'яч такий величезний, то був, він був тільки ще не набитий піском і цим, він просто був як шкіра, так? І з нього збили миску таку величезну, коли вино. Я тільки зайшов, ну, з того м'яча таке величезне, але таку вино, і кажу, пий. Я думав, що ну, гоню собі його, пий до кінця. Я просто не уявляв, що можна таку кількість рідини в себе пхати, але з той вечір я пив два рази з м'яча, багато разів з рогу і ще багато разів з таких стопарів. Плюс вони п'ють все, що ну, там традиція вона пити як хочеш. Вони порожня, коли п'ють, завжди в кінці треба такого над собою помахати порожньою посудиною, щоб видно, що до кінця випив. Ну, якщо ти п'єш там ну, з того м'яча або щось такої. Там я знімаю тої фотки, але змогу записати. Начал Geographic пив такої там, знаєте, ця дах перекривали, чи не називається. Черепиця. Ти має таку черпицю і мулають воно, і воно так стікає прямо. Там способів пити воно ну, дофіга і різне. Так, тоді я кажу, два рази пив з такої величезної миски, з того м'яча, і ну, все добре, закінчилось, був п'янющий, але вранці посипаюся, все тверезо. Другий день, коли був ця гра, після того всі теж пили, масово, після тої гри, все, знову ж таки, не попалися і було все добре, а на третій день, в них, ну, як в нас, традиція, вони на понеділок йдуть на могили до своїх близьких шанувати, ну, померли. І кожна сім'я тащить десь по дві бокалашки по 3-літрових вина. І в них традиція, що кожен ну, треба кожного погостити. Тобто вони перше п'ють на могилі своїх родичів, а потім ходять одне в одну гості. І при тому, що п'ють, ну, в них немає якоїсь такої штуки, якоїсь дуже цвинтарі. В перший день там ще фотографи були після тої події. І в них, якщо в таблиці, у нас там дуже якось так сумно на могилах, ну, тобто люди не померли, зараз має якийсь звичай бути. Вони дуже весело п'ють, вони просто сідають на могилу, прямо під на могилі, і при тому згадують так позитивно весело про тих людей, які померли. Тобто вони, мені здається, набагато прикольніше вшанування такими якимись складами, вони просто весело розповідають якісь історії, які були з ними пов'язані. Мені розповідали, що це за людина, було щось таке. І нема такого якогось неприємного таке, що сумно або щось таке. Ну, все дуже весело виходить. Ну і вони одне одно п'ють, і поражно вони як беруть такий стакан, трошки випивають, а все решта в землі. Ну не стільки в землі, стільки, щоб все не пити. От, а мені було шкода того, не тільки мені, і тим французам піпили. І ми так все нормально п'ємо, і нас скінчилось там. Таке питання. І півтретій, ну, все тверезе, і півтреті десь я пропав. Ну, то просипаюсь 12 ночі, півтреті дня. Потім тільки по фотоапараті я помітив, що останній кадр був зроблений півтретій в обіду. І посипаюся, якби не пам'ятаю, що було ну, абсолютно не пам'ятаю, що було півдня. Питався, французи так це теж не пам'ятають, бо всі ну, я думаю, що це через те, що пили на кожній могилі пили інше вино. Просто не намічали різні сорти. Бо коли п'єш одне, то все якби все нормально. Одне питання. Так. А якщо відмовляєшся, то не вважається? Ні, все нормально. То ну, нема такого. Якщо ти кажеш, що не п'єш, то... Так, все нормально. То нема. То в нас там, ти що не п'єш, або ну, починають тебе грозити. Ти ж хворий. Там все нормально. Бувають по п'яному, ну, якщо вже дуже вирізані, то бували. Ну, у мене були випадки в Вервені колись був, то там казали, о, ти не п'єш, а ти можете мусульмани, в них там мусульманами там за Азербайджаном тьорки, а можете мусульмани. Мусульмани теж. Ну, на практиці. Зараз буде там, що вже було, там миска. В м'яч заливають пісок і воно. Якось там ще й мішають з паточками. Ну воно дуже, реально дуже важке. Я просто потім намагався підняти це. Ну, просто дуже важко підняти той м'яч. А чим вони його ногами закопують? Та де ногами? Чи? Просто хтось тримає. Тримає. А всі решта стоять спереду і пропихають інших, а він от лідер, ну як в репі. А лідер якби пускаючи він збігав.
такий старт, батюшка починає, вони починають пару рушниць до гори, коли стріли до гори, тоді починається гра, і тоді так починається місто. Ну, виглядає, дивіться, мені просто по відгуках по фотографії казали, що таке жесть, ну, що дуже страшно, неприємно, насправді там доволі весело. Можливо, у мене так фотки склалися на більш такі моменти, на більш жорсткі, але доволі хороша атмосфера, позитивна. Що можна казати? Певне питання було щось. Розкажи щось про свої перші поїздки, коли ти їздив, і чим це, що там сильно відрізнилося, ну, і що змінилося за тих 10 років, що з часу першої поїздки до тепер? Перші два рази було, то було до тої, до Саакашвілі, тобто тоді був Капець, ну, то був такий якийсь бардак повний. Тобто доїчники там, ну, дорога робила все, що хочеш. Даїчники, якщо даїчник каже, ну, всі гонорові хлопці, ну, всі грузини, каже, я тобі зараз машину зупиню. Ну, я автостопом стою, каже, я тобі стій, тебе зупиню. І він зупиняє, а ніхто його не слухає. Тобто всі машини приїжджають, не слухав. Через десь коли якісь жаглі зупинилися, ну, не знаю, ми знайомі чи щось. Мене взагалі ніхто, ну, взагалі не звертав увагу. І, ну, повний бардак, якийсь такий субтеп, я, ну, не знаю, щось подібне, як в Азербайджані було десь тоді, якісь сосіри, і неприємно, тільки природа була добра, а все решта було неприємне. А зараз, ну, реально небо і земля. Коли їхав автостопом з Владикавказу, ну, через Владикавказ, то в 10-му році, то все, що було в Росії, це був, ну, як пострадянський простір, був, ну, дуже стрьомно і неприємно, і тебе всі на кордоні тебе намагаються надурити, щоб вернути в тебе якісь гроші за якісь там багато тобі штрафи. Тільки виїжджаєш в Грузію, ну, то я попав дуже пізно, коли вже закривався, там почався дощ і закривався кордон. І не було взагалі, і, ну, почався дощ, а в тому ущелині там дуже багато каменепадів, і дальнобойщики боялися їх під цей, поїхати під каменепадом під тому ущелині, там десь 10 кілометрів чи скільки було. І, а я казав, що я люблю Грузію, тобто з митником поговорили, потренділи, і митник взяв, каже, ходи, тебе завезу. Тобто митник взяв всі джип, завез мене в Казбегі, там, не знаю, 10 кілометрів туди, з небезпекою, просто він хотів, щоб я попав вчасно. От приїхав в Казбек і виспався. Ну, не виспався, потрапив десь, то вже вечір був, десь потрапив. Щоб в Росії мене спеціально хтось взяв 10 кілометрів вісну, там, не знаю, мені ще дуже важко уявити. Коли я був в Грузії, десь вночі гуляєш, то там, ну, будь-коли де вночі, ти почуваєш себе безпечно. Ну, в Тбілісі, де 4 ночі, це безпечно. А потім їхав назад через Владикавказ, попав десь в 11 вечір в Владикавказ, то реально тут дуже стрьомно було. Коли, ну, мене завезли на автовокзал, лишили, я побачив там всі такі осетини, такі хачики, і реально, ну, нічого конкретно не було, а потім в сфері поняв, що там реально жесть. Тобто до мене підійшли міліції, кажуть, що ти зробиш, ти, чи ти варять, чи щось таке. І ми тебе завеземо в готель. Тобто кажуть, звези мене куди-небудь в готель, добре, але можеш здати на бензин. Тобто міліція каже, так? В лісі, ну, грузинська ніколи в житті не взяла, або тебе завезла коли треба і без ніякого. Вони кажуть, дай нам бензин, у нас нема гроші просто на бензин. Я йому дав на бензин, але каже, дам на бензин, але в мене доларів, в мене немає російських рублів. Ну, це вона дійко клас. Каже, окей, ми їдемо, розміняємося. Але кантрів там якби немає, ну, вночі не працюють, банки теж закриті. Поїхали на базар нічний. І кажуть, я тебе поміняю. Каже, ти що, стій. Ти просто ти даш гроші, тобі заберуть, і тобі, ну, ніхто не поміняє, то візьми тобі. Каже, тоді йдіть поміняйте, ви поміняйте. Я кажу, ні, ми щось, ну, ми щось морозилися, не знаю, чи боялися, чи що. Вони просто чекали, хтось пойде знайомих. Хто знайомих міняє, бо в незнайомих людей вони б не міняли. І там в одному місці не знайшли знайомих, в другому, третьому десь знайшли когось, поміняли долари. Після того я їм дав рублі на бензин, вони завезли якийсь готель, де, ну, дуже стрьомний готель, де тільки десь щось, ну, лише цукорок, якісь цукорки мені були на столі, вранці просипаюся, то все в мурах, повністю вийсті. Таке враження, що після Грузії це як з Європи десь в Африку заїхав, ну, в Росію. Прошу. А є фотографії з тих перших поїздів ще до Саакашвілі? Я тоді на плівку знімав, і в мене там, якщо було, то щось 30 фотографій за всю поїздку. Ну, насправді, всі їдуть в Грузію, всі хочуть побачити все відразу. У мене так само було галопом по Європі, галопом по Грузії. Сюди потрошки, після того я, ну, трохи втомився і вирішив, що я... Ну, часто мені мандри якби такі трохи надіяли, і вирішив, що ліпше десь якусь одну країну дуже гарно досліджувати, то їздити по ній і знати про неї все, аніж всюди потрошки. Тобто всюди потрошки це якось так, всюди тільки бачиш зовнішню сторону і нічого не знаєш, нічого глибше або нічого більше. Який ну, максимальний час перебування в Грузії? Прошу? Який твій максимальний час перебування в Грузії? Десь два тижні. Два тижні?
То кожна мандрівка була до 2 тижнів. Ну, по-різному. Підвіжними законодавстві, що чого там варто остерігатися? Або може якось в підвіжному гонорі? Зараз таки куча. Може, у них якісь специфічні речі заборонені? Ні, там ніби все комфортно, і навіть коли їдеш, наприклад, спереду, то штрафують, якщо ти сидиш там забагато людей спереду. І в Розині в штрафують, а туристи не чіпають, тому що туристи — це якби святе, це для, туристи для, для Грузії — це пріоритет. Наприклад, туристи не чіпають взагалі. Там я тільки чув, тільки якісь дивні речі, якщо ти в'їхав в Грузію, в Абхазію зі сторони, в Грузію зі сторони Абхазії, або якщо ти був в Абхазії з російського боку, вони вважають, що це незаконний перетин грузинського кордону. І може бути проблема. Тобто я чув, що там 5 тисяч... Це злочин за їхнім законодавством, це і перебування на окупованих територіях. Це ні, з Грузії в Абхазії можна їхати. Але якщо ти потрапляєш з Росії в Абхазію, це означає, вони вважають той Абхазський кордон, вважають свою територію. Вони там, їх там немає. Але якщо ти перетнув, значить ти незаконно перетнув. Ну так, з Грузії в Абхазію можна метнутися туди-назад, там типу були випадки. З Росії через Абхазію в Грузію і також з Росії через Південну Осетію в Грузію. Тобто ти зараз офіційно не в'їдеш, а якщо в'їдеш, то тебе там зразу приймуть або штраф, або срок. Тобто це реальні випадки були, тобто платили штрафи і розходилися. Ну, але в тебе довести, що ти був в Абхазії? Ну що значить довести? В тебе є штамп. Я був в Абхазії в 2005 році, у мене штамп нема, там, там нічого не сталося. Ну, я був в 6-му, якраз в мене штамп є. І мене кожен раз там згадували за той штамп. Тобто, а тебе не посудили? Тоді, власне, цього закону ще не було, він тільки згодом. Там дуже все якби нетривіально і можна щось підрозказати. От, але взагалом, тобто, кожен раз через той штамп сильно мурижать, а відповідно через то я і забив. Їздити з відлачі. Через те, що з Росії заїжджав в цей туди, в окуповані території, так? Так. Ну зараз ти так не заїдеш, тебе просто ніхто не пустить. Тоді до війни 08-08 там ще можна було туди назад кататися. Тобто якби мурижили, але пропускали. А вже після того прийняли закон про перебування на окупованих територіях і вже там все по-серйозно на це контролюють. Можете помолити, це багато. Або випадків. Не їхати в Абхазію, або куди. Що? Або не їхати в Абхазію. Ну, не заїжджати з боку Абхазії і Осетії. Це зараз почалася фотографія, там було величезне водосховище. Дуже, це не озеро, але дуже класне. І там реально водосховище величезне, і там взагалі ніяких туристів немає, взагалі навіть людей немає. Ти там стоїш десь на березі, можна палатку поставити, і таке враження, що десь. Як називається? Не знаю. По дорозі. Це, ну, в тому... Рача. Це на, від Кутаїсі десь кілька вітер-годинки на північ, на північний схід. Регіон Рача, то каже, один з тих трьох регіонів, то дуже мало туристів ще доїжджає. В принципі, там всюди можна знайти, наприклад, ті самі Сванеті, там, де Соломесті є, і ті сусідні міста, де туристичний центр. Там, дуже так, кажуть, почався такий кримський сервіс. Але в Сванеті повно сіл, де туристи ще не доїжджають, там всюди можна знайти якісь. Там є ще нижня Сванеті, верхня і нижня. В нижній теж дуже мало туристів, ще доволі мало. Оце як вони цокали, це був той останній кадр, який я зробив півторетій після того попали. Ти вже видно, що ракурс знизу вверх. Але воно дуже смішне. Навіть коли привозять сюди воно, воно вже не то. Воно якесь сприймається в атмосфері, з тими їхніми тостами і з усім. Тости реально, щоб там не говорили, але тости — це якась дуже культ великий в Грузії. Тобто нема таких тостів, знаєте, як там один дуже маленький, не дуже гордий птічка. Тобто то, що в кіно якісь вигадують якісь історії, таких тостів нема, але є тости такі дуже пафосні і такі традиційні тости. Там, за батьків, за господаря, за померлих, за тих, хто на фронті якби замер. Постійно замер. Ну і наприклад, якби зараз було, то завжди пили тільки за тих, хто на фронті, за які там дозволяють. Тост дуже тривіальний, тобто
нічого там оригінально нема, але з великою повагою ставляться. Тобто колись писав у Фейсбуці, колись тому врача жив в таких хлопців, їм було десь по 20 років. Гей 20 років. Хоча вони вже то в горах, високо в горах, вони вже такі, якби по 20-30, по 27 років. Вони багато такі дорослі, ще, якби, ніж люди в місті. І чуваки 20 років, вони там такі собі згадують у нас тости 20 років порожні, пробують якісь або за оргазм, або за кофеню п'ють. А в них завжди вони можуть вульгарно, дуже багато вульгарних слів говорити, але тільки тост, зараз таке як в церкві. Тут тільки поважні речі, тільки якісь солідні, серйозні, дуже велику повагу ставляться до тосту. Сказали тост, потім починається знову. Мат за матом, якісь такі штуки. Але під час тосту дуже гарна атмосфера якась. Ти там був під час цієї війни 08-08-08. Розкажи, що там робив. Там вже поколили чи ні? Ще ні. То моя була третя поїздка в Грузію. В Грузію раніше не літнув. Чого я їхав в Грузію? В Грузію літав тільки тому, що там можна було заїхати автостопом. Тобто більше таких місць не було. І такому було дорого. Але тоді мені поставила якась редакція газети «Експрес», поставила переліт. І я якраз поїхав тоді, коли був конфлікт у 2008 році, той воєнний. Ну, коли їхав, не думав, що там буде якась така війна, така жорстка. Ти спеціально на нього чи так спілкував? Спеціально на нього їхав, але думав, що буде такий, я думав, що місто трошки перебільшить, все ж там твориться. Приїхав, заїхав горі, там капець, що творилось, там дуже важко було щось зняти, тому що всі на нервах, всі солдати десь такі щось не піднімаєш фотоапарат, бо зразу калашником каже, типу щось кричить по-грузинськи, нічого не розуміє. Тобто всі на нервах. Їх там реально кожен день, така ситуація, як в нас. Там набагато довміше ще відбувалося. Там буквально за 4 дні, тобто мирне життя, то ні стоїться, за 4 дні якісь такі, за 3-4 дні купа трупів, тобто людей мобілізували. І люди, які 3 дні тому, 4 дні були в звичайному житті жили, тут вони вже з автоматами повністю в амуніції і знаючи, як там вже багато людей погинуло, загинуло. Тобто їх постійно авіацію бомбили, і вони стояли просто під деревами. І тільки я десь займався щось зняти, вони зразу починали всі кричати, то було важко було щось познімати. Але був в горі, теж був якийсь трошки. То був той, коли був приїхав в неділю, в понеділок, то був той день, коли вся грузинська армія відступала на Тбілісі. То там росіяни дуже бомбили сильно, і вони і була мутька, ніби що всі були йти на росіяни йти на Тбілісі, і всю армію підтягнули під Тбілісі, і всі армія відступала півдня, просто машини і танки їхали по дорозі. Там такі барла були на дорогах, що там навіть без купу людей могло згинути. Тому що коли танки їдуть, там майже нічого не бачить по дорозі, таке враження. Вони їдуть, вони так їздять, один на одного майже нічого не їжджали. Купу машин легко ледь не зачепили. І коли вертався, там був величезний прес-центр для журналістів. Як приїхав, я не знав ситуації, приїхав на якесь місце, купа журналістів іноземців. Думаю, то в принципі, не думаю, що росіяни такі тупі, що зразу так в одному центрі взяти 50 або 100 людей, журналістів якби за бомби. Там постійно були обстріли з літаків. І думаю, напевно, що це безпечний центр, цей прес-центр. Я тільки прийшов туди, там повно журналістів було. Після того прийшов через родинки, дивлюся, вже всі проз'їжджалися, нікого немає. Тобто я такий лишився сам, думаю, їх не насупи. Тобто всі війни тікають. Тих немає. Журналісти майже всі переїжджали, залишилися пару людей, які мали свої власні машини, і там місць не було. Я трохи на стрьомі був, тобто реально стрьомно, коли всі тікають, а ти лишаєшся. І тоді стопом почав стопити, мене якийсь дядько на Кімусополі підібрав. І якраз коли вони верталися, їх обстрілювали з боку Осетії, там була дорога ця з горі до Бліс, вона дуже близько до Сетинського кордону підлягає. І там якраз перед нами десь там просто свіжі підбиті були танк і якісь жигулі горіли. Ми просто трохи поїхали. Якби нічого такого не було, але на другий день, там, де біля того пацієнти, там якось двох журналістів вбило. Голландський і грецький. Я не знаю, мені важко прийняти, наприклад, те, що зараз твориться там в АТО, але тоді теж було трохи жорстко. Тобто там було трохи по-іншому. Там поражено росіяни обстрілювали з літаків, а тут трохи інший характер. Але щось подібне. Але воно там тривало той конфлікт, там, не знаю, 5 днів, 6 тижнів. Не пам'ятаю точно. Був тільки один день в горі, а в принципі в Тбілісі була величезна паніка, але там все мирно було. Тобто був тиждень, 6 днів в Тбілісі і один день в горі. В горі там, коли був обстріл, там таке враження, що там, де немає війни, там всі панікують, а там, де війна, там всі, війна, то вбили, якось так. Дуже цікаво якось спостерігати за людьми, коли
там купа мертвих, то люди вже якось адаптувалися, собі п'ють вино далі. То з боку їх обстріль, вони собі сіли, деревом п'ють вино. А в Тбілісі якби нічого не було, але всі в паніці, ну, там дуже стрімно було. Ось так сама атмосфера в місті наганяє страх, і хоча насправді там все було, закінчилось мирно. Ну, але коли тільки приїхав, там тільки якісь вибухи були за містом, такі, що в місті всюди ще побувало. Ну, сигналізації, такі просто якась хвилі звуку якось знесло. Не знаю, що це було за вибухи, але таке. Яке було питання, бо я... Трансфери між містами. Прошу? Трансфери між містами, як краще пересуватися. Чи маршрутками, чи стопом? Стопом дуже-дуже просто і дуже прикольно, але тільки по великих дорогах. Тобто... Чекай, там включиш усі. Якщо траса, наприклад, з Тбілісі на Батумі, все по дорозі, там дуже потужний рух або на Кахетію, або на верхню, на Казбегі. Там доволі багато машин, всі позитивні, дуже легко підбирають, задоволені, ну, тобто тішаться, коли хтось їх стопить, ну, водії задоволені підбирають, там немає проблем. Але в місця, які не по трасі, там дуже малий рух і можна дуже багато часу потратити. Тобто якісь деякі місця, не знаю, ліпше... Маршрутками теж дуже довго. Я пробував врачу заїхати маршрутку, тому ми весь день пішов. Ну, тобто там реально машині їхати десь до 3 годин, а автобусами виходили майже день. Він заїжджає всі села дуже повільно. Тобто на ті найцікавіші місця я би казав, просто якщо у вас компанія, то брати якогось водія, скинутись, просто ви дуже сильно зупинимо на часі. Ну і плюс водій зручно, що зупиниться де хочете. Тобто ви можете десь вліво-право заїжджати. Ну, водіям насправді дуже зручно їхати, тому що. Ну, інші варіанти такі не очі. Там є поїзд з цього, з Тбілісі в Батумі. Тобто це теж прикольний варіант, якщо ви можете за одну ніч з столиці потрапити на море, просто одну ніч провели в дорозі. Бо дорога там така самотина, якщо їхати в день, то займе більше, ніж півдня. Просто шкода часу. Маршрутка йде годин 4-6 від сили по тій дорозі. Прошу? Маршрутка 4-6 годин приблизно, 4-6 точно. Ну, до цього, до Котаївці заїжджалися, добілися за 3 трошки години. У мене були знайомі, які їхали і спізнилися на літак через такі. Ну, теж планували, що там є, ну, по-всякому буває. Буває, на дорозі знову якась фігня сталася, і вони пускають тебе в об'їзд по таких серпантинах. Ну, дуже по-різному буває. Ну, плюс від водія залежить. Там гонщики потужні, але, ну, хто й їде. Зараз там швидкісний поїзд є. Я поїздами дуже давно їхав, але вважаю, що це доволі прикольно. Ти собі ввечері прийшов, до нас ліг спати, просипаєшся в 6 ранку десь там з Батумі, з хаті. Це економить час. Ну, чи не я саме швидкісний, як у нас інтерсійно? От не знаю. А самому водити машину чи там? Там є, ну... Це дуже важко їхати. Там знайомий Гуцул, там якраз того року зустрів, знає такий Бодя Гуцул. З нами коли з'їздив в гори. Він казав, що він Гуцул, він їздив ліпше, ніж за грузинів. Він попав в ДТП, можливо. Ну, бамбу побив. Каже, ну, він в кінці вже сказав, ну, ні, грузини, це варіати. Ну, там логіки дуже важко знайти. Я б не рекомендував. Треба до них звикнути. Мені реально було важко деколи дорогу пройти. Просто стоїш і ти не розумієш. Тобто, піший перехід це нічого, його нема. Просто якщо ти підеш, ну, якщо ти нагло підеш, то він може зупинитися. Якщо ти стоїш, то якби нічого нема. Ну, з дорожнім рухом дуже треба вважати, бо там це, напевно, одна з найбільш таких небезпек. Я би там не брав машину. То не Європа, там хоч якби міліція, поліція, всі ті сервіси такі чисто європейські, все комфортно, але на дорогах вони гарячі хлопці і в тому анекдоті. На червоно їдуть, на зелене пропускають іншого бджігіду. Це є Лейла чи Лайла. 4000. Це Сванеті. Восени. Восени дуже прикольно, в Сванеті, ну, дуже класно, але там, каже, недолік такий, що вже 5-6 вже темно. Тобто дуже короткий світловий день. Якщо повинно спланувати час, то можна просто ще по ночі ходити, ніж бачити грузи. Сванеті, ну, відома тим, що там є ті башні сванські, більш туристична торнадо, ну, плюс гори високі, красиві. В інших регіонах гірських башень немає, але зато, ну, може бути дешевше і набагато колоритніше.
фанаті, ну, з фанами вони взагалі кажуть дуже наглі, то навіть з ними торгуватися важко. Тобто, якщо в цій грузині нормально торгуєшся, кажуть, з фанами взагалі навіть не поторгуються. І якщо вони вперлися за щось, то вже вперлися. Тобто, це якби такі легенди, але вони зразу відчутні прямо в побуті. Коли ти з ними спілкуєшся, відразу видно, що якби люди вперті і затяті. Тут є місця, підходьте, сідайте, не бійтеся. Ось якісь питання, бо я щось хотів сказати, а може забув, але згадаю собі, що так. Чи є якісь альтернативи тим голландівським картам? Ну і в цілому, подаюся, де можна зберігати. Яким картам? Я знаю, там Голландія з таких туристичних. Якщо є туристичні карти, чисто, якщо про що йдеться, які роздають безкоштовно, а якісь деталізовані дуже важко знайти. Ну, там у нас багато людей, які шукали, ну, дуже важко знайти на місці якісь карти деталізовані в горах, щоб можна було просто по горах з картою піти, то, ну, всі люди сварять, ну, не сваряться, а просто жаліються, що не можуть знайти. Тобто я нічого не підкажу, тобто, що в картах. Десь друкували, тут в Україні знаходили в інтернеті, друкували і разом з ними їхали. Ну, якщо в гори йти, то там майже в кожному селі можна знайти провідника. Ну, кажу, десь виходить 50 доларів в день, залежно від маршруту. Тобто, якщо це трекінг, то 50 доларів в день. Якщо це може бути сходження, то там може бути 50 доларів, може бути і по 200 євро, ну, тут по-різному. Все дуже залежить. Але з ними щось дуже важко деколи домовитися. Тобто, якщо люди, скажімо так, якщо спілкуються англійською, які постійно возять туристів, то з ними вони тебе розуміють півслова. Якщо грузин, ну, такий звичайний, то ти можеш говорити з ними російською мовою, все ніби розуміється, да? А потім, коли до діла, розумієш, що він тебе взагалі не розуміє, про що йдеться. Ну, тобі слова розуміє, а логіка взагалі по спосіб мислення зовсім по-іншому. Я так домовлявся, що мене проведуть з Рачі до Свинеті. Каже, ви там були, ходили? Та, був. Там можна прийти зараз? Можна прийти. Ну, питаю, скільки то коштує? Ну, там стільки сказав ціну. Дійдемо? Куди? Я раз зависав. Це виглядає як анекдот, але це часто правда. Якби. Каже, то дайте. Ти що? Якось так. Намагався знайти тих людей, тобто я хотів такі тури робити з групою людей, щоб піти десь поблукати. Ну, тут пара фотографій з тої війни маленької. Тут, коли втікали, просто всі на чому могли ти втікали, там були танки, на яких сиділи там по 20-30 людей міщались. Це я тільки тоді закінчив курси в Польщі і тільки перша моя така якась зйомка, репортаж, ну, одна з перших. То буде у 2008 році. В Грузії якось, не знаю, дуже така атмосфера хороша. Тобто таке враження, що ти десь в Грузії приїжджаєш, на тебе дуже відкриті люди, тебе зараз запрошують додому, ти знаєш всю родину, тобі для тебе все, що хочеш. Всю півницю тобі витягують все, що найсмачніше є. Таке враження, що ти десь приїхав до своїх родичів, десь, які там в село, де не був багато років. І дуже така дружна атмосфера. Але від початку прикольно, але мати справу з людьми трохи важче. То вони, ніби на котлах дуже все класно, а коли до діла доходить дуже багато непорозумінь, і вони тобі щиродушно тобі все обіцяють, а потім думають, а потім реально цінні ситуації і думають, що блін, то щось не виходить. То в такому контакті приїхати в гості то прикольно, але щось справи мати, навіть коли привозили, наприклад, з фотошколи приїхали, хотів, щоб грузини водили нас, ну, якісь екскурсії зробили, щось таке. То в них вже трошки якось відповідальність трошки хромає. Якось, ну, все-таки східні народи, і навіть ті люди, які в Тбілісі, які ніби більш такі європейські, з манерами, все одно у них спосіб мислення такий грузинський лишається. Якщо брати з кросоводів, то мені здається, люди, які слов'яни, які там живуть, вони якось інтуїтивно розуміють, що нам, що людям нам цікаво, і ведуть нас показувати ці найцікавіші речі. Грузини тільки думають, що би нам могло бути цікаво, і везуть, переводять десь якісь такі місця, які там, ну, взагалі не цікаво. Ну, хіба якісь або досвідчення, або ж шарище. Ну, останні два роки ми з фотошколи намагалися робити пленер, але кажу, коли приїжджаєш в Грузію, то якось так. Для фотографії треба все-таки мати якусь цілеспрямованість, тобто знати, що хотіти, і ті люди, які вже досвід, не знають, що хочуть. Коли переглядають перший раз, то якась фотографія відходить на якесь третє місце, і перше хочеться просто побачити країну і відчути колорит.
тільки приїжджаєш, каже, кожен день вино. Рідко буває таке, що щось без вина було. І не то, що там хтось нав'язується, ти просто п'єш, воно дуже смачне, тобі прикольно. Якби ніхто не відмовляється, після того лінь розбирає, хочеться тільки щось на розваг, і до фотографії виходить таке. Самі себе фото дають в такому дусі. Кілька разів намагалися, думали, що будемо вранці ставати на схід сонця знімати, але ввечері випали добре вина і кожен ранок так, як завжди. Ще будеш возити в школу туди? Не знаю. У мене колись була така мрія якось так, чим побільше бути в Грузії. Це в'їзд через Верхній Ларс в цій Грузії, там такі дуже близька ущелина, там дуже якісь дуже високі гори, так просто над тобою висять, які знагадують якийсь аватар. І того котика потім такого взяв, такого кіно, таке. Підляв такі добре. Попозував, так. Котик там, ну, школа була. Ну, кажу, Грузія, от чисто по рельєфу, Грузія нехай приблизно має такий самий рельєф, як Швейцарія, так? Тільки, але там трохи по-іншому, ну, там Альпи такі десь такого самої висоти, ті самі пейзажі, десь там вівці гуляють, ну, тобто все те саме. Але ти, Грузія така більш колоритна, більш дикіша, вона ближче щось до свого якогось первинного вигляду і мало цивілізації. І найбільш там колорит. Там все на контрастах, на них є дуже фігезна музика, я теж казав, і дуже погана. І ти так слухаєш, вона пісня така звучить в маршрутці, така, що аж настрій піднімається, а потім включається якийсь цей, і так само з життям. Бувають дуже цікаві люди, і бувають якісь такі трошки, які занадто нависають на цей. І дуже важко їх так з першого погляду визначити, хто нависає, а хто а з ким цікаво насправді буде. Є ще якісь цікаві місця, про які ти знаєш, але де ти ще не був? Ну, це, от бачите зараз цей фосфат? Це дуже офігезне місце, це є біля Казбегі, там є такий гірський масив в Чаохі. Дуже фотогенічний, дуже класний. І ми там цього року були в травні, там були три дні в горах, і власне той масив людям найбільше сподобався. Тобто Чаохі в Казбегі, коли приїжджаєш, воно там ніби прикольно, але Чаохі особливо. Тобто, якщо ви будете десь в районі Казбегі, ну, то обов'язково туди з'їздите. Але там як? Там треба брати машину, яка вас довезе, або велосипедом. Велосипедом прикольно, але там прокат такий відносно дорогий, або когось позичати. Тобто там пішки дуже довгі. Тобто треба в сторону якби, від Казбегі на схід там валити. Не знаю, скільки кілометрів, така симпатична дорога, дуже велике, багато обривів, ну, доволі небезпечно. Так, коли їдеш, здається, що дуже небезпечно, але грузини кажуть, що все буде окей. В Чаохі, той відносно не дуже відомий каньйон, то що спіда біля міста Мартвілі. Він буквально, не знаю, два роки тому я перші фотки його бачив, а до того по нього ніхто взагалі не чув. Навіть в Грузії зараз дуже багато спілкуєтеся. Ну, ніхто про нього не знає. Мені дуже цікаво стало на південному сході крайньому Кахеті, саме біля Азербайджанського кордону. Там є такі два національних парки. На півночі там є Лаудехі, а на півдні Збугна називається. Одним словом, саме крайня південно-східна точка Грузії. Там пейзажі такі, як на цьому, на Марсі. Реально, там займаєш таке враження на якісь на іншій планеті. Там такі якби, кратери утворені, там така якби пустеля. Більше пустеля, там багато змій влітку, і всі, хто там. І там туристи теж не доїжджають. Тобто я питався, чи там можна зняти грузинів місцевих, які займаються туризмом, чи там можна якусь хату зняти, чи там возять, каже, нічого не знають. Мені обіцяли там за кілька тижнів сказали, що начебто є можливість, але непонятно, що там є. Тобто якісь не контактів, телефонів, то хіба брати машину і їхати спеціально туди, але там справді для фотографів, пейзажистів, там ті фотки, що я бачив, то взагалі офігезні. Я там створив у Фейсбуці така група Грузія Гамарджоба, і там той парк національний, там були фотографії. Як там? Грузія Гамарджоба у Фейсбуці. Симо, як погода ваші спостереження? Коли краще? Я був восени, навесні і влітку. Влітку реально жалко дуже. Тобто там хіба в горах сидіти і то і сама ходити в футболці, щоб не згорів. Набагато легше восени і в травні.
Квітень така, ну, якось, кажу, горах в квітні ще дуже зарано. Травні прикольні, дуже класно. Зимою, зимою не був, там, там класні ті курорти, Гудаурі, але там не кожного року є цей сніг. Там того року, цього року завіть снігу не було, не пам'ятаю точно. Березень, каже, там дуже вітряно, дуже противно. Березень, листопад, якісь такі дуже дивні місяці, і всі, хто там жив, вони кажуть, що ну, доволі неприємна погода. Якось вітряно, дощ лиє. Але краще. Я був в кінці жовтня, було просто офігезно. То був такий період, правда, без дощів. Було дуже класно, багато фруктів, дуже дешевих. Там, як називається, хурма. Там взагалі пару гривень коштувало з кілограм. Ми обжиралися повністю. Але, ну і вино, ні, вино тоді ще немає. Вино десь у них після листопада починається. Але кажу, в шостій день ждемо. Тобто, якщо десь якісь подорожувати... Вітаю вас, так? Ну, не пам'ятаю, коли ми світаємо. Пізно спали, але це вставали. Але в шостій вже там. Тобто для фотографії період з 5 до 6 там офігезний. Вечірнє сонце класне, але після 6 вже все. Фотоапарат ховаєш і сидиш десь або п'єш вино, або десь просто спілкуєшся. Це був похід, оце що кажу, на Казбегі. Познайомився такі альпіністи, їм по 40-50 років було Мар'ян Нищук і ще один з Тернополя. Дядько. І вони, я до них не просився, і вони завели, в принципі, на той 5-тисячник. Тобто я там був не дуже в формі, і ми йшли в зв'язці, і треба йти тим ритмом, який ми задавали, ну, який вони задавали. А там було таке, було так, що було доволі тепло, тобто вставали вночі. Другі ночі, але щоб було холодно, щоб ну, хто ходив в горах, щоб сніг не провалитися в сніг. Але сніг було занадто тепло, мусно провалювалося. І коли ти йдеш в сніг провалюється, і ти йдеш в зв'язці, то коли перший провалюється, ти чекаєш, поки він прийде. А коли він йде, то ну, вони тебе не чекають, коли ти провалюєшся. Дуже важко йти по мокрому снізі і просто постійна задишка. Ну, ти збиваєшся з ритму. Тобто йдеш, потрапляєш в яму, а над тобою висить та скеля, не на скелі, ця груда льоду. Яка може будь-коли провалитися, і вони цим тікаються, кажуть, йдемо швидко, бо тебе ще на голову вже щось паде. Ну, було дуже важко. За весь підйом ми зупинялися тільки один раз, тільки щоб кішки вдінути на одному місці. За весь підйом. Ну я там Петро зду, там такі карзі можна зупинитися. Початок липня. І весь підйом був в тумані. Тобто я був на горі, але я нічого не бачив. Тобто все було в тумані, ну, відчував. Ну, було доволі стрьомно, вони боялися, що ми просто в тому тумані забудемося, і буде мало часу, щоб до ночі дійти. І дуже сильно гнали, і було, скажімо так, приємних вражень не мало є, але прикольно там на горі. Ну, вийти прикольно. А скільки часу тривало сходження там з якоїсь точки? Вночі ви виходили, так? Ми, здається, вийшли, ми хотіли в другий, але вийшли четвертій, коли було тепло, і вернулися десь, не знаю, десь певно шостого. Вечір. Так. У мене там Арсен писав в групі там, під анонсом події, там були два пости. Перший пост з Ладжерного. Перший пост був про те, як я їздив автостопом туди, то порадив по місцевості. Зараз, може, не дуже актуально. А другий якраз репортаж, ну, репортаж, розповідь про звіт про цей, про сходження з тими нюансами. То кажу, фоток мало, бо то було все в тумані. Раз зупинялися, там навіть не було шансів, щоб я фотографував. Тобто, ти задихаєшся, тобто ну, різка хвороба, тобі не дають можливість, тому що ти в зв'язці йдеш, і ще кричать, що ти, ну, що не можна відставати, бо ти тянеш. Там купа тріщин. Мар'ян перші тріщини просто на карачках пролазив, бо ну, боявся, що може впасти. Ну і боялися, що наприклад, я без досвіду, що я просто можу не підстрахувати. Якщо не спаде з тріщин, то я не зможу зарватися, то ну, боялися. Трошки буде тяжко, але сльози радості. Насправді це просто від вітру. Тому що це залишили там поставлені такі вішки, якщо є друз, там не стоять, якщо туман, ти можеш відкласти, якщо приїсти, то це не смисло. То де? Альбрус їх легко засипає. Вони, що я, що їх... Ні, там такі стовпчики, вони питаються класно, вони десь мають метр 20 десь так, їх не засипають. Просто я теж такі поводі спускався за друса, і тільки завдяки таким вішкам, ну, я теж колись ходив на Альбрус, я пам'ятаю точно, що йдеш туди, через півдинки твої сліди вже зіземели, і тих штучок, ну, там з ними доволі велика відстань, було важко. Ні, видно, навіть сильний туман не видно. На Казбеки там нічого немає, там взагалі нічого, абсолютно.
Ну, тобто там місцеві жителі, ну, ходять, не, ну, ті, що водять туристів, вони знають. А так, щоб по місцевості щось було там, ну, взагалі немає. На Русі навіть немає рятувальної служби, ну, принаймні, раніше не було, не знаю, там зараз. Просто немає такої, як рятувальної служби, ворог такого, ну. Там тільки сидять ті альпіністи, які там п'ють, ну, по-чорному п'ють просто, на базовому таборі. І то не вино, а п'ють чача. Якщо які питання по фотографії може бути або щось, ну, по місцях. Сам базовий табор постійно застосується там. Коли я там був, там багато було людей. Ну, дуже по-різному. Там дуже багато поляків. От найбільше туристів в Грузії це є поляки і Ізраїль. Тобто, не знаю, їх там найбільше, найбільше, ніж будь-яких інших національностей. З Ізраїля постійно там дуже близько. Там Грузія насправді там перелетіти буквально через кусок Туреччини, Сирії вже Ізраїль. Тобто їм дуже близько, і там багато вихідців з президентського простору, і там трохи по-іншому, там багато холодніше, ніж в Ізраїлі, там гори є, і їх там дуже багато. І поляків просто дофіга в кожному кроці. Зараз трьох місць, здається, розпочинено. Про море скажу. Всі хочуть на море, мені там море не подобається. Тобто, якщо брати море, то Крим набагато прикольніше. Ну, в Кримі може зараз. Щоб порівняти просто, хто був, хто не був в Грузії, я був в Криму. В Криму якісь набагато прикольніше, якийсь рельєф, і цікавіше, ну, чисто як природа. А там просто смуга цього. Смуга берегу з каменю, прямо десь метрів, ну, там, 50 метрів, це вже будинки починаються, колія залізнична. Тобто абсолютно нічого цікавого нема. Бо тут більш такий розважальний центр, там казино, там багато таких казино збудували, ну, різних. Починкових речей для турків, які приїжджають туди, витрачають гроші, тобто там може якісь за менші ціни, або там, не знаю, там може з податками якісь приколи і вертаються. Тобто Батумі особисто мені теж. Колись він був, коли був такий радянський, обтрьопаний, такий, ну, дуже колоритне місто було. Зараз воно відновлено і таке якісь бутафорія, ну, якісь несправжні, там нема життя, там якісь все для туристів. Тобто берег такий, мені здається, нагадує якийсь Радянський Союз, тобто особисто мені от море не прав. Звичайно ж, класно поїхати на море, після гір, наприклад, там, побувати на морі, але чисто спеціально їхати на море, ну, мені здається, це не найкращий варіант, є ліпші варіанти. А от гори або десь якісь села такі по Грузії, то... Можна саме десь стану біля моря, тобто там є місця, де штрафують? Ні, всюди можна. Ми десь... Там може викала фотографії, ми просто в парку. Нам питалися, де в Зогіді можна поставити платку. Каже, то в парку, тобто в центральному, там охорона стоїть, і охорона каже, ну, охорона вас ще й охороняє. Тобто приходьте в парк, на газончик ставити. Це місто Зогіді, а то немає значення, будь-де можна. Тобто вони там нема такого, що в новому місті якось. Ну, вони дуже якби легкі, відкриті, більше для туристів. Якщо турист, то бігіст їм все дозволяється. Набагато більше дозволяється, ніж, наприклад, грузина. Навіть якісь там правопорушення, чи там хтось спереду сидить забагато людей, чи щось таке, резини самі бояться, а каже, а туристів, то вам нічого не будемо переживати. А є якась різниця, якщо порівнювати Карпати, там якісь з наметами і по Грузії, десь не було високі горобази, щось так врахувати? Дивіться, я такі з наметами по горах не ходив. Я просто лазив одноденні походи, і то трошки від Кавказ, трохи інша штука, то все-таки небезпечніше. Тобто, там буває, от йдеш, ніби все нормально, от такий схил, там дуже високий, трава просто. Падає дощ, він просто як ковзанка починається. І реально дуже, дуже тяжко буває. Карпати, мені якісь таких ситуацій не було, щоб десь було слизько. А тут починається дощ, і ти стоїш, і твоє все просто їде. Не кажучи вже про каміння. Так дивишся по камінню, воно ніби виглядається, що воно нормально, йдеш нагору, а спуститися дуже важко, тому що воно все сипеться під ногами. Ну, тут це, ну, все-таки Кавказ, там трохи по-іншому. Але, ну, такі з наметами ми там ходили, тобто, ну, в принципі, ночували з наметами, але це було такі близько до цивілізації. Там в Сонеті, наприклад, біля сторону гори Ужба. Біля Ужба пішли в сторону туди, ввечері було фігезне світло, ну, осінь була. Вранці посипаюся, все в снігу накрито, по тому що ввечері навіть на натяки не було ще якесь похолодання. Посипаюся все в снігу, в тумані, і, ну, якби особливо нічого не видно. Тобто, добре, що там була така дорога була, по якій можна було йти і догадатися, де є цей. Якщо б так в горах засипало, то, ну, то був, але то був жовтень, то був то вже такий період, коли горах таких важче. Ну, ночували, ну, в принципі, ходили тільки на казбеки, там, з наметами, в тому базовому таборі ночували, але
Там, ну, тобто вже 5000-х, там вже свої приколи, то вже такий альпінізм, чисто. Я дуже би хотів знайти якогось, взяти такий гіда і десь походити між горами. Там ніяких маркувань, там майже, ну, може, Сванаті зробили кілька якихось марковочних маршрутів, але, в принципі, там все з тим дуже важко. Тому я би, насправді, просто брав грузина і точно знав, що тобто він заведе, куди треба. Якщо хочете, десь може потім кинути, там такий прикольний хлопець був біолог, каже, водив англійців, якісь групу, казав, що бере $50 в день. Якщо там, ну, група не має значення, там не, то, дехто там відштовхується від того, щоб ну, на 4 людей $50, якщо більше людей, то там ціна зростає. Він казав, що йому кількість людей не має значення, навіть якщо це може 10 людей бути, 10 людей $5 це або менше, то в принципі фіня. Минулого року було таке, що ми їхали з фотошколою, в Сонеті у нас було 20 людей, каже, всі дуже думали, що 20 людей на кожен платить за хату, це дохрена гроші. Тобто, ну, всі люди казалися, починається якісь купа проблем на рівному місті. І вийшло так, що ми велика компанія, дуже мало дуже мало будинків готових прийняти таку велику компанію. Ти наші хотіли ще Wi-Fi, і, ну, і щоб було тільки ван, щоб не було одна, то хотіли трохи сервісу, і вибору дуже мало, або дорогі готелі. І ми попали до такої росіянки, вона дуже відома в цьому, в ЖЖ, в Фейсбуці. Збув її звати, але дуже неприємна особа, скажу так відразу. Ну, дуже не сподобалось, вона дуже нас обманювала постійно, говорила ту інформацію тільки таку, що було їй вигідно. Тобто, якщо там є можливість кудись, ну, питалася, куди можна піти в гори, то вона завжди казала, там, де важко, де треба брати її провідника, або там, де можна піти і переночувати її знайомих. Де. Ну, тобто, вся інформація відштовхується від того, що їй буде корисно. Ну, тобто, з грузинами важко поговорити, грузини, ну, м'ясні, вони як то грузини. Він тобі нормально не пояснює твоїх потреб без інформації. Ну, але було так, що ми часто що нас багато було, дуже малий вибір, ми попадали трохи на гроші, у нас вийшло трохи дорожче. І ми були десь 10 днів групою великою. Ну, на Пунтайський у нас бюджет виходив, там Тарас Чаківський теж був. А потім всі поїхали, я ще лишився на один тиждень в горах. І після того в мене, ну, вийшли суми, я навіть не мався десь питати, то в мене не вийшло. Я поїхав радше, всім не пригощають, ніхто навіть гроші не намагається брати. Я десь хотів або дітям щось купити, вони всі відмовляються. І живеш, кажу, скільки хата коштує. Так, ну, навіть ніхто не подумав, що можна за хату платити. Ну, правда, звичайно, там, в тому регіоні Рача, в тому дикому, там дітись на душ, там немає шансів. Там тільки тазик і гаряча вода на плитці. Там, ну, таке, так, по селах. І ну, за той тиждень мозолі майже нічого не потратив. Їдеш, машина, автобусів я немає, ти їдеш автостопом, тебе теж гроші не беруть. Єдине, що я робив, то тільки фотографував, а потім записував адреси і висилаю фотографії, як тим людям, ну, хоч якось би це віддячити, тому що реально не хочу гроші. А так би гроші є, якби можна залишити, вони кажуть, що ти гість. Давайте питання. Наскільки збільшився порядок цін за 10 років? Так ось не знаю, не спостерігаю, тому що, в принципі, якось не відчуто. Доволі дешево. Чого і почав їхати? 10 років тому ти був студентом, тебе там практично нічого не було, але зато тебе всі пригощали. Тепер ти там більш-менш щось можеш, ну, тобто, все залежить від формату, від так, формату подорожі. Раніше їздив стопом, то виходило, як ти стопом, то ти всюди гість, і ти, ну, потрапляєш в день на терп'янки, ну, і годують, ну, якби виходить зовсім одне. Останні поїздки це вже було з групою, ми їхали як туристи, ми брали в прокат бусів, то, ну, якби, то не є дорого. В середньому у нас виходило орієнтовно $400 за поїздку. Але то вже так, що ми вже наїдалися скільки хотіли, купувалися скільки хотіли, їхали автобусом абсолютно куди хотіли, без ніяких таких особливих штук. То вже так, ну, такий жирний варіант. Може бути і дешевше, якщо захотіти. А на них не дуже хочеться і дешевше, якщо. Ну, 400 на 10 днів це $40 в день, це багато. Ну, так, для середньої бюджетної поїздки це багато. Дивись, ми брали бусик на 11 людей, бо це був цей спринтер. Там на 18 місяців чи 20, не знаю скільки, але, ну, якось у нас так вийшло, що 12 людей, це, там є бусики на 8 місць, ну, такі, і на 20. І у нас 12, якби не туди, не сюди. Брали той дорожчий,
У нас виходило десь, може, $150 в день на проїзд в середньому автобус. У нас найбільше бюджет пішло, найбільше гроші пішло, напевно, що на дорогу. Ночували ми зазвичай не в наметах. Намети не брали, бо то у нас проживання виходило приблизно $20, я не питаю, скільки там наші гроші. Чи 200 гривень, чи скільки. То що більше $10 мало би бути? $150 гривень. Тому в ніч. Але ми вже не парилися з наметами. Минулого року ми взяли намети і просто тягалися з ними. Ну, якби, то лишні. Якщо ти йдеш такою великою групою, ну, у нас було як? У нас була велика група, багато дівчат і багато людей, які взагалі в гори не ходили і не привикли до такого життя. Ми просто вирішили, у нас буде цивільний спосіб життя, такий культурний. І ми ночували в хатах, якби харчувалися, без ніхто не готував, тобто це було так, ми собі вільно ночувалися. Ну, в такий формат полюбляю. Якщо їдете стопом, то ну, кажу, там, всі вас, якщо у вас не 20 людей, не 10, а двоє, то ніхто вас там, всі будуть запрошувати в гості. І ви навіть будете відмовляти, ну, просто вибираєте кілька варіантів, просто вибираєте, хто вас запрошує, вибираєте який ліпший варіант. І якби, навіть не думайте, що десь тебе ночувати. Поїсти десь виходило десь 80 гривень в середньому, так добре, поїсти, хінкалі, хачапурі, салат і вино, десь так, якісь там м'ясо 80 гривень, так в середньому 80 гривень за порцію, ну, за раз, якщо тут обід такий величезний, повноцінний. А іноземних туристів багато там? Окрім поляків? В травні, може, не так багато. Поляки, ну, там, де місця туристичні є. Сванехія і Казбегі. В Атумі, може, там такі більш цивільні, такі на українці, може бути такі, що сім'ї приїжджають якісь ті. Ну, в травні, в квітні дуже мало, набагато менше. Цей камінь, мене багато в коментарях питалися, де тут вилізли, а це прямо біля траси стоїть. І просто там треба вийти з дороги, просто вийти з машини, там 30 метрів крути, собі стати, сфотографуватися. Але насправді дуже стрімно, тому що за тим кам'ям там величезне провалля, там метрів десь може навіть 100 буде. Тобто ми так фотографувалися легко, а потім бачили з того боку і стало трошки моторошно. Тобто, головне, щоб не лізти нікуди вже поп'яно. Якщо тверези, то все нормально, а як вип'єш, то вже дуже важко. Особливо, якщо велика група і всіх не контролюєш. Це якийсь 70 років, 70-му році був чемпіоном Європи з метання молота, якийсь дядько, який має це його кафе. Він має бізнес в цьому, в Казбекі. Пробував поєднувати Грузію з сусідніми країнами? Перший раз був ще в Вірменії, і навіть було так, що в Вірменії більше було. Ну і часто порівняно, дуже важко, ну, питається, а де ліпше. В принципі, в Вірменії так само гостинно, але може в Вірменії навіть трошки ще може важче життя, ніж в Грузії. Ну, там ще там суворіша природа трохи, набагато суворіше, ніж в Грузії. І... Але дуже гостинні люди. Зараз точно важче в Грузії, ніж в Грузії. Ну і тоді було, може, зараз ще важче. Ну, в Грузії був хоч якийсь рух, а в Вірменії вона як собачком було, лишилося. Тобто, і плюс тягне там на собі ти цілий карабах, ну, там, який куча. Бабла Грузі, так, теж якби не дуже добрі справи, то може десь в тих державних органах трошки краще, а ті люди раніше ну, такі доволі так депресивно ставляться до того всього. Тобто раніше вони десь, якщо продавали якісь вино, фрукти і все решти, ну, якісь продукти продавали в Росію, 80% всіх продажів 90% було в Росії. А зараз з них би, з усіх жодних контактів в Європі ніхто його їхні речі не купляє. Там єдине, що не продають, це в Україну. Ну, Україну може і ще десь якісь сусідні країни. І якби все. Тобто, багато Саакашвілі дуже не люблять. На року, коли питався на Саакашвілі, то я чув тільки одні мати. Тобто, у нас тут дуже красивий образ про Саакашвілі, такий реформатор, тобто ми можемо багато вчитися, і ніби воно є, ну, воно правда. Там дуже круто зміліти. Потім скаже, що нам вкрали фотоапарат одного хлопця. Але вони дуже не люблять, особливо в тих місцях, де немає туризму. Там, де туризм, там, де він вклав гроші, вони всі, о, Міша молодець. А там, де нема туризму, наприклад, там, де є на тій, там, де була та гра Лело Бурті, там, де греві грають. Лело Бурті це по-українську якби національна гра. Цей м'ячик називають Лело. То там його скачили взагалі не признають. Тому що в тому регіоні, звук називається, там взагалі немає жодного туристичного принади.
такої конкретної і там його він ну, Сакаші там нічого не зробив, він там всі масово не любить. І любить того, того нового Іванішвілі. На той момент дуже був популярний. А і минулого року у нас було таке, що їхали, вкрали фотоапарат в Чумка. Вони їхали двоє автостопом. Ну, ми їхали, у нас було 20 день, десь тусувалися пів поїздки разом, потім розділилися і кожен собі поїхав в якісь місця, тобто куди хотів. Вони, одна група відбилася, вони поїхали перше під Ужбу подивитися в село Мазарі, а потім окремо добиралися до нас, ми були на морі в Кобулеті. І вони десь просто сиділи на вулиці, чекали маршрутку. Їхали з автостопом, ми заїхали в поті, там в поті чекали маршрутку. І лише просто настільки в Грузії легко, що реально розслабляєшся, і просто ти можеш лишати будь-які речі будь-де. І таке враження, що тебе ніхто не забирає. Просто ну, тобі, доволі прикольна атмосфера. І вони лишили фотоапарат біля рюкзака просто поклав на тротуарі. А приїхала маршрутка, і другий почав купувати речі, і десь бомжик один вкрав той фотоапарат. Почав приходити десь 100 леток, фотоапарату немає. І ну, було так доволі неприємно. І він все-таки поїхав в таку балеті, що робити? Вкрали, то що вже зробиш? І ми його намалися трошки заспокоїти вином. І ми десь пили, а потім десь після 12 ночі подумали, хтось нам сказав, такий Олег каже, може все-таки поїдемо в поліцію, напишемо заяву. І ми тоді десь не знаю, з 5 чи 6 були, трошки випивши, пішли в поліцію писати заяву. В Кобулеті, то вже інший регіон. І прийшли до нас, дуже довго тренділи, казали, що ні, треба їхати туди на місце цей, на місце там, де вкрали. Дали нам машину, посадили нас до якогось Шумахера. Коротше, їм тільки машину видали, і він не дірвався, хотів поганяти. І вночі доїхав з Батумі до Поті. Потім нас відвели в поліцейське відділення, дуже офігезно, таке півколом таке зроблено, як в американських фільмах. Тобто там можна кіно знімати, про якийсь блокбастер про американців. Але грузини, вони прийшли, поговорили, пішли. Ми думали, що нас освідчення беруть, вони поговорили, пішли, приходять інші, починають знову говорити. Ми та сама історія, знову початку півгодинки. Поговорили, пішли. Ми думали, що ну, от нарешті це свідчення. Ні. Всі з нами поговорили, потім поки ми схарилися. Потім той хлопець Тарас вже на нервах почав їм трошки хамати, я трошки заспокоїв. Написали заяву і подумали, вирішили, що вони зовнішня обломка помінялася, а менти лишились ментами. Ну, то виглядав так, ну, такі як наші, просто потрудіти щось справи. І ну, ми так якось не особливо надії не мали, а через тиждень дзвоні каже, ми знайшли фотоапарат. Склали, ніби там бомжик десь відніс на якийсь комусь віддати, і вони його палили, то й знайшли фотоапарат. Ще було дуже важко його забрати, тому що всі полетіли, я лишився ще один. Ні, знайшли тоді, коли я вже збирався додому, і сказали, що мені кажуть грузини, що вони зобов'язані, якщо іноземці вкрали якісь речі, вони зобов'язані поштою переслати в іншу країну. А вони дуже боялися якісь там своїх, у них там теж якісь юридичні приколи є там, і вони казали, що треба комусь дати під розписку, щоб взяти такі свідчення, щоб довести, що то фотоапарат їхній. Хоча ми вислали їм серійний номер, всі ну, дані, всі підтвердження, що наш фотоапарат. Тим словом, не хотіли віддати так просто, треба, щоб хтось був приїхав забрати. А потім я вже з'їхав на літак, коли подзвонили. Потім одна знайома грузинка, українка, яка живе в Грузії, вона приїхала, забрала під розписку, розписалася і відправила цей фотоапарат. Але знайшли. Тобто, якщо щось крадуть, то ліпше це. Пишіть заяву. Фотоапарат був, тобто повністю повноцінний, тільки то, що карточка десь там, щось всі фотки постарали і нічого. Це ми попали на народний фестиваль, коли ну, там просто місце таке Оплістика, це теж печерне містечко. Просто діти грали якісь народні пісні. Ну, наживо це дуже вб'єзно виглядає, коли грають на тих барабанах долі з тими гітарами їхніми чонгурі. Дуже вб'єзно виглядає. Я собі купив той долі один і чонгурі. Викупив їх просто. Єдине, якщо якісь інструменти, то в них добре тільки в столиці. Кажу, якісь Кутаїсі, або Батумі, або якісь там фестивалі, то все провінції. Ми колись потрапили минулого року в клуб, в театр центральний в місті Кутаїсі. Кутаїсі – це, здається, третє найбільше місто. Думали, ну, собі уявили, що там балет дуже крутий, в Тбілісі всякий, там в них дуже крутий марінетичний театр ліковий, ну, називається марінетичний. Але коли потрапляєш в Тбілісі, завжди вони або в цьому, на гастролях або не в той день, коли ти там є. Якось жодного разу не потрапляли, попали десь в Кутаїсі в театр. Ну і реально то був шок, тому що це в сільському клубі. Там якісь пенсіонери зібралися і щось там собі якісь на шоу, як не знаю,
довгоносик якийсь. Ну, дуже примітивний рівень, і то просто ржали з того всього. Поза Тбілісі, то все велика провінція. Але багато таких розумних людей, реально деколи спілкуєшся з людьми, і ти асоціюєшся такими простими зі села, якби щось такого. І вони якби не оперують якимись термінами, щось таке, але деколи починають тобі якісь давати перехресні питання, і ти розумієш, що в багатьох там глиба є. Якби в кавказький народ, там, там шахмати люблять, шахи, всякі такі штуки. І деколи та сама ситуація в Абхазії була і в Азербайджані. Простий дядько на Жигулі починає спілкуватися, і ти починаєш розумієш, наскільки це якась глибока розумна людина. Тобто люди, які там після війни, дуже багато після війни, які після війни вони якось так по-іншому мислять. Українці завжди люблять, тільки скажеш українці зразу. Так тебе приймуть в гості, якщо українці взагалі, то зразу ще круче, ніж просто так. Прошу? Що до ранку буде спати? Якщо питання є, якщо ні, то можемо. Там було щось на фортеці якесь і пожежне місто на фото. Що це було, що це йдеться? Гвардія, здається, було. Може, гвардія? Може, щось. Ну, останнє то гвардія. Ну, це останнє, так. Оце було це гвардія. А, і це я можу вчити карту. Опс. Попередні кілька фото там фортеці. Боже, воно на карті показати. Фортеця ні, це було? Ні, от буквально перед тими, назад, ні. Оце вот, так? Оце так. Оце вот, так? То я казав на початку, це є Ахалцехів місто. Не варто уваги. Тобто місто не цікаве, і фортеця така бутафорна, тобто там якось таке воно все вилизане, і таке враження, що тобі тільки що збудували. Її 4 роки тому не було, якщо що. Взагалі не було. Взагалі. Так. Як не було? Вона була зруйнована, напевно, що. Там було одна чи дві стіни і все. Кажу, там, я якраз був в 2010-му. Там в Грузії, вражно, ще якісь фортеці є, вони йдуть такою мережею. Тобто вони там колись вони повернялися від мусульман, і вони завжди, якщо робили якісь монастирі, будували на горбочках, і такі відтудовані стояли, щоб наступний був в полі зорі іншого. Там, як йдеш по дорозі, то кожних якісь там 5 кілометрів якісь стоїть фортеця зруйнована. І вони якісь такі дуже класні, відчувається, що там якийсь цей. Пахне старовиною, якісь прикольні. А ця вона зовсім не цікава. Відсі, якщо хтось губиться в тих. Можна хіба на карті показати. Це Абхазія, вона недоступна наразі, от фаза російського боку. Туди не з'їхати і так само Осетія. Оце вам. Каже, якщо ви плануєте подорож, то якщо ви їдете в Тбілісі, то виберіть собі або якусь частину одну, або другу, тому що їхати туди і в Тбілісі потрапити і в Сонетію, це просто купа часу. Наприклад, звідси з Тбілісі їхати в Сонетію, треба їхати таким крюком, то виходить там, не знаю, 7 годин. А напряму нема дорога? В ту сторону. Тут крипти, різкі крипти. Тут є дорога верхню Сонетію, але там теж цікаво, там просто менші гори і, напевно, що з транспортом гірше, там довше буде їхати. Ну, навіть не то, що гірше, просто треба винаймати, дуже довше буде. Саме це регіон Рача, цей регіон, що я так казав. То водосховище, що нагадує озеро, якщо їх скотиться, то з тобою говорить, заможливо, це воно є. Тобто питалися. Скотиться до Рача, як приїхати? Просто? Прошу? Скотиться до Рача цього, приїхати просто? Там дуже близько, але там дуже важко з автобусом. Я їхав, не знаю, дуже багато часу втратив на їзду. Автобуси там їде, заїжджають в кожне село, в кожному селі чекають півгодинки, і дуже помаленьку повзуть, і там все серпантини. Дуже попадно. Радше вдома там тільки, кажуть, єдиний туризм є, це трохи нижче, там є сплав на цих, на байдарках, катамаран. Ну, сплави є. Там тільки єдині туристи є. А приїжджаєш, тут є, я знову називається село, там тут фіга гір різних, можна собі проходити на якісь такі простенькі, до 3000 можна собі пішки проходити. Там туризм мавзолінма. Кажуть, там живеш в хаті, навіть ніхто не догадується, що можна гроші брати. Кажуть, ви можете брати гроші, нормально. Кажуть, ні, та щось несерйозне, як то гроші брати з подорожня. Ну, якось тоді не сприймає цей. Ще прикольні є ці цікаві такі аджарські гори, я там мало був, але там були в травні, там страшна спека. Для фотографії дуже важко дійдеться. Тут в обід зняти. Нагадують тропіки.
там росте якісь такі неліани, якісь такі кущі, по дерева ростуть. Так само в цьому саду ботанічному потурі. Так само по прибережжі все-таки якісь субтропічні клімат. Дуже офігезно виглядає, але щось не важко там втрапати, там порожня якась на скелі гори, завжди якесь сонце якесь в обід є, між горами. А ввечері, коли красиве світло, то воно завжди виходить в тіні, якось не дуже цікаво виходить. Там колись бачив, були на велосипедах подорожі, то якраз в травні, то дуже класно. Прикольний маршрут в травні через той потужний цей азіатський через цей провал, як називається, там прикольно поїхати. Тут все-таки напів східний цей, степова пустеля. Туристів дуже мало, я там дуже прикольно. У нас є такі у Львові Ірличук, Мирослав Зимковський, там у них нас в групі в Фейсбуці був пост подорож тої частини з тими степами пустелями. Там якраз дуже багато все описано. В тій групі є, кому цікаво, можете зайти подивитися фотографії. Детально описали, що там можна побачити, але там дуже дико. Там треба свою машину або мати купу часу, або винімати машину і їхати туди. Реально, якщо ви поїхали по Таїсі, то ви вибираєте собі або Сонеті, або Джарі, можна Райчер. Або поїхати прямо в Тбілісі. Звідси прикольно їхати 3 годинки з Дубка з Бері. Тут реально дуже зручно, якщо у вас, наприклад, кілька днів в самому Грузії, поїхати в Тбілісі, поїхати на 2 дні, хоча в Казбекі там все відразу. Там є водоспади, і гори високі засніжені, і скелі, і купа атракцій. В новому місці зосереджено. І сама дорога офігезна просто. На подорозі навіть поїхати за тої дороги вже буде цікаво. Це якраз ця воєнно-грузинська дорога чи ні? Так. І тут я вам казав, так? Тут є Хевсуреті і Тошеті. Дуже дикий район, і там є класні 4-денні походи з міста сюди. 4 дні по диких горах, де немає жодних сіл. Але я там не ходив, але хочу. Тут є класний парк Лаудехі, там є височезні водоспади. Водан сказків, там в Фейсбуці детальні розповіді про них. І цей парк, що я не так називається, Вашталані називається. Вашталані, тут реально такі, як на іншій планеті, поїздаєш. Тобто там пустелі майже. Там є якісь трави, але виглядають пустелі. Хто такі, я не знаю, динозавр, такі кратери. Там офігезні просто для пейзажистів. Але дуже далеко, відносно. Тут вже точно нічого не ходить. Тут тільки власне транспорт, там вже немає. І невідомо, і плюс зміни. Там щось дуже багато їх. І певно може їхати ліпше десь в вересні чи може в жовтні. Кахетія це найбільш відомий винний регіон. Там вона багато, в кожному домі десь можна прийти в село, і цей зараз є вино, в кожній хаті є, просто вони в них підвалах стоять такі бочки або в гаражах. Питається, скільки вам треба, беруть шланг, або через шланг видувають вино, скільки захочете. Бачили, може, такий місто Сігнагі. Це то є хребет кавказький. Тут є величезна Алазанська долина, то що вина називається серія. І далі є такі хребет, не хребет, а такі плоскогір'я чи хребет. Тобто є містечко, яке стоїть на плоскогір'ї, потім тут є не завона, але просто на горбочку самого. Величезна долина, це все виноградники, величезна, все повністю виноградники. І низовина, і потім починається Кавказ. То містечко називається Сігнагі, тут дуже прикольно, на таке з червоної черепиці багато є. Воно туристичний центр, то справді дуже прикольно. Якщо може мало часу, треба визначитися. Тобто, якщо ви вибирали Кахеті, то Москва в тому Сінаї може бути. Всі решта міста, в принципі, дуже подібні. Телаві, там є фортеці, нічого такого особливого, місто як місто. І дуже класно, що тут є оцей регіон Кавказський. Тут менші гори, але дуже якісь прикольні. Тут є таке місто Кварелів, там теж якийсь коньячний завод, і винний, там екскурсії роблять, дегустувати можна. Аж дуже багато можна дегустувати всього. Ми тут були в горах, там можна фотографія деяких була восени. Там прикольно, що там дубовий ліс. Піднімаєшся на висоту 2000 метрів і все дуби ростуть. Яблуки на висоті 2000 метрів. Тобто у нас в Карпатах рослинності вже немає такі висоті, а там ще прикольно. Але ми піднімалися туди, був такий маленький потічок, а там десь в горах дощ починався. І ми коли верталися, потічок став такий великий, що дівчата перелізли,
хлопці пролізли, дівчата лишилися і вони, ну, не боялися пролазити через ту величезну бузносу. Тому що у нас дощу не було, люди лежали десь високо в гори. Ну і ми не знали, що робити, вже паніка швидко встаміла, тобто ми пішли десь в день, а 5-6 вже було темно. І добре, що поїхав якийсь лісовоз, який взяв їх до себе в кабіну і привіз через ту річку, бо ми думали, блін, то треба ночувати до ранку і чекати, поки цей. Ну, реально, навіть дощу нема, на рівному місці невеличкий пікачок, який ми просто проскочили, ну, мене не помітили. Просто перескочили, якось так гаденько пішли. Наталися назад, там реально стрьомно було. По тому, що дівчата такі, що... Це було на фотографії, коли ми перескакуємо. Оцей пітячок. Назад мене, ну, хлопці прийшли, дівчата вже боялися. Тобто там такі дуже сильно набрав воду. Бачили цих фотографій. Цих не бачили? На половині. На половині, так? Да? Тут якась починається кахетія. То я приєднався на фіру, такий дід фотогематик, куди з'їхав колись і казав, можна з вами покататися? Він казав, можна. Тобто я сів і каже, далеко їду. Та ні, назад звертаємося. Я так сів і думав, а він мене віз, каже, що далеко, ні, не повертаємося. Коротше, я так з ним заїхав, хер знає куди, і потім, ну, потім мусимо чекати, ну, самому вертатися далеко. І я так десь більше половини дня з ним провів. Хоча я подумав кататися десь, тут буде якесь місце. А він їхав в тій Алазанській долині, він їхав до якісь виноградники, там його якась територія була. І в той рік було якийсь ураган просто, то було два роки тому, восени. І зруйнував майже всі виноградники, там тільки ковалки якісь залишилися, ну, тобто вони були халепи, вони залишились без урожаю. А він, ну, здається, сіно грабав, щось таке робив. Якому це місце? Це є Тбілісі. До речі, не знайшов Тбілісі в будинку Параджану, де Параджана жив. Я не шукав. Людина Параджана вроді в Бірвані. Ні, він в Тбілісі довго жив. Музей, то ж, а, це музей Параджанова в Єреванні, а людина теж в Тбілісі. Там десь в Тбілісі є ще пам'ятник, який там скакує, щось таке. Якщо в Тбілісі? Тбілісі в Кезні, тобто центр там такий дуже, зараз дуже ефектно зроблений. Тобто приїжджаєш в центр, таке враження, що ну, в якомусь європейському місті, при тому, що в Європі десь центр і десь якийсь дуже часто брудно, десь там Амстердам, там якийсь відносно брудно. А там так все доглянуто. Там Саакашвілі, кажуть, зробили водоспад. Тобто в центрі міста, там де бані їхні, такі мають куполи, не купола, такі напівкруглі дахи, то там колись давно, ще до радянської влади, був водоспад в центрі міста. Потім з радянських часів його засипали, забетонували, зробили бетон. Якісь будинки було. То, як каже, Міша зробила, то він не знає, хто це робив, так з адміністрації. Вони просто ті всі будинки розчистили і відновили той водоспад. І в центрі міста, бо сучасний водоспад, не знаю, так навколо, десь в районі 20 метрів, може трошки менше. Дуже пекно глядає. В центрі міста такий, якби, в горах був. Височезний водоспад, не знаю, там, як Манявський, може трошки менше, як Манявський водоспад, в центрі, самісінькому центрі. Падає і збоку така, якби, тече річка, ну то відходиш метрів 70 від центру і таке враження, що ти десь потрапив на природу. Повертаюся і знову ж таки, дуже європейський, дуже багато таких літніх терас, столиків, тобто, ну, дуже ефектно дивиться. У них так само є те, що у нас з'явилися ті табло з автобусами, які приїжджають. Я бачив 2 роки тому, що десь на якомусь окраїні самі приходиш на зупинку і стоїть табло, і ти пишеш, коли в тебе буде автобус. Так, в Європі у них доволі, ну, точно вже працювало там 2 роки тому. У нас, здається, пише немає інформації. Чи щось. На зв'язку покажу. На зв'язку. Ще мають допустити. То ми їздили таким регіоном, то зараз. Дуже подібне на Карпати, це по дорозі, як повинен в грецькій дорозі їхати, приїхати пів дороги і понути в сторону Кахеті. Там якісь невідомі міста маленькі. І там дуже прикольно, там
не знаю, якось дуже душевно. Коли ефектні гори, воно якось так дуже недоступно. А там такі маленькі гори і колоритні люди, і цей. І гори, куди б не пішов, в принципі, ну, повністю можна зайти. Якщо так підсумувати, то я би сказав, що Грузія дуже подібна в всіх регіонах зрубша. Я би дуже щиро радив не рипатися по різних куточках потрошки, а вибрати собі якийсь маленький регіон і там більше потусити, поки сум не витрачати час на дорогу. Всюди якби приємні люди, там може за винятком якісь окремих туристичних місць, але загалом доволі гостинні і приємні люди. І всюди, де б не було, там завжди багато вина, вас напоїть, якщо ви самі не напоїтесь. От. В Грузії класно пригоди, які завжди якісь купа пригод на рідному місті. Істоні всього навіть нічого не плануєш собі, щось сталося. І зовсім якось колоритно, зовсім по-іншому, не так, як не знаю, як в Європі. Не знаю, як в Азії там не був, але мало було, скажімо так. Я таке тут трошки таке балабольство деколи буває, як в східних регіонах, там Туреччина, Іран. Тобі говорять, щиро від душі обіцяють все, що хочеш, а через 5 хвилин позадуєш, що немає, вони зайняті, ліпше деколи не вірити на слова. Не знаю, як в Стамбулі, коли йдеш з Томом, кажу, поїдьте в Стамбул, кажу, так, їдемо в Стамбул. Я так втішився, що сідаю машину через 2 кілометри. О, сорі, я їду в Стамбул, але завтра, я тут маю повернути зараз. Кажемо, що мені подобається сказати вам хороше слово таке, що щиросердечно, вони кажуть, так, буде, а потім згадують, що у них справи і відмовляються. Багато таких, і в Грузії є, і в Ірані було такі якісь. То всюди, на сході, людям важко сказати ні, тобто... найгірше, що може статися, це втратити обличчя. Ти там щось комусь сказав, що не можеш зробити, все, стрілятися. Це стандартно всюди на сході. Ну і вони дуже часто намагаються проявити свою гостинність. Найбільший ефектно такий варіант був на кордоні з Вірменією. Коли ми приїхали і почали, коли з перший раз то я їхав з гітарою. Їхав Боренько на гітарі по дорозі, я думав, що допоможе, щоб мене підбирали для машини. Вони і без гітари теж дуже класно йшло. Але з гітарою ще ефектніше, десь тільки щось бринкаєш, а вони знають тільки одну пісню, теж не підминуло українську мову. То в більшості випадків. Ми коли зіграли на гітарі в Вірменії на озері Саван, то грали якісь інші пісні, то нам нічого не кидали. А як тільки теж мене підмінуло, зараз по гроші йшла і шашлики, і все, що хочеш. І ми вирішили грати одну пісню Кока-Кола, бо люди приходили, мінялися, і так нас на площадах ті самі заїжджені ті. І ми колись поїхали в Вірменію перший раз, почали грати на заправці, і зараз у нас прийшла якісь люди почали нас перевіряти. Один купив нам Кока-Колу, другий купив снікерси, а господаря то зачепила заправку, то він господар, він має саме нами. Він не витримав, каже, садитись, поїхали на дачу. І часто змагається, хто з них гостинніший. Тобто, якщо потрапили в центр уваги, то вони змагаються, хто ліпше. Ми приїхали, у нас було такі троє, я з таким Максимом Самарак їхали разом, і ще Ігор доганяв. То ми поїхали на дачу, то було прямо на кордоні з Грузинською, там ще якісь прямо на дачі змії нам перелазили по стежках. Ми сидимо, вже п'ємо, і тут на столі, тут було далеко від села, приїжджає якась машина, попікає, привезли Ігоря Габуліта, десь в село його втрапили. Він розповідає свою історію, каже, приходиш, я тільки переходжу в армянський кордон, і приїжджає якась машина, каже, ти що за коріни? Та, а що тут робиш? Каже, що тут робиш, твої вже там сидять 5 людей. Тобто сідають до нас сусіди, які не мають значення господаря, просто сіли його, знали, що він українець, що там наша компанія. І на завіз до них на дачу, бо ми там вже сиділи і не мусили нас довести. І то дуже часто такі якісь. Вони в цей прийнятих гості, цей культ, і дуже часто змагаються в тому. В Тбілісі вже якось трошки адекватніше ставляться до традиції. Вони більш такі міські і не завжди мають час, а в селі кидають всю роботу, бо гість приїхав. Тобто там паркан роблять, і гість приїхав. Все кинув роботу, пішли десь в півниці перевищати гості. А в сторону Шхари там була фотка, там щось світ стало подивитися? Там то село, звон називається, то Жубінецько. Ужгулі. Там класно, там дуже, там далеко їхати, там теж не треба, там, здається, літом їздять якийсь нібито транспорт громадський, але раніше село таке враження нагадує Середньовіччя. Тобто там є, якби забрати деякі, там
частина виділа, там якийсь целофан дах прикрило. Зібрати якийсь кусочок целофанів, пару дротів, і таке враження, що воно з часів сьогодні нічого майже не змінилося. Притом, якщо на фотографії дивитися, там будеш падати, то все в болоті, приходиш, ну, йдеш просто по глюці, таки лізеш по цьому по дорозі. І телевізор там, здається, є, але там щось проблема постійно з електрикою, тобто там не з освітою. Ну такий. Там ще там казали, поляки приїжджають. Ну і там, здається, дорога дуже часто в багатьох селах закрита цілу зиму. Тобто там засипає снігом, і ти вже заїхав, ти вже кілька місяців ти там маєш бути в тому селі, бо ти не вибереш. Там якийсь поляк приїхав на півроку там собі. Тобто там багато. Як вже заїжджаєш, то ти вже не вибереш. Начебто, не знаю. Може там щось. Ну і то, ні, десь там в Сонеті там повно маршрутів, там високі гори, там дофіга є, але ну, я не ходив. Я ходив тільки, кажу, такі невеличкі походи були і то, що на Казбегі було. Все решта, то були такі дуже локальні виходи. Не було таких кілька денних, так що було по якомусь маршруту, порожньо ходив туди і назад. Чому ж ви йти до Кашкара, таке місце цілий день забрав. З високів за цілий день можна прийти. Тож друзі. Ну, а Вальдай дуже близько. Вальдай поруч. Так, ну поруч, в принципі, там є такі кілометраж. Воно без високів буде таке маленьке. Можна пройдятися. Все. Дякую.